Вітаю, друзі. Дякуємо, що ви з нами. Наш ефір триває. Найближчі дві години для вас працюють Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Данілов назвав заколот Пригожина в Росії першим етапом демонтажу путінської системи. Про це секретар РНБО написав у Фейсбуці. За його словами, у Росії сформувалась група невдоволених – силовиків, чиновників і олігархічного капіталу, яка вважає дії Путіна смертельно небезпечними для власних інтересів і свого існування, загрозою для Російської Федерації. Бунт Пригожина – перший етап демонтажу путінської системи. Пригожин є тільки частиною групи і частиною плану, верхівкою айсберга процесу дестабілізації. Далі буде. Історія з заколотом в Росії не закінчилася, так вважає державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. На його думку, спроба заколоту приватної військової компанії «Вагнера» свідчить про дуже серйозні тріщини. Це цитата. В російській владі Блінкен наголосив, що на початку повномасштабного вторгнення в Україну Путін стояв на порозі Києва, прагнучи захопити столицю за лічені дні і стерти країну з лиця землі, а вже зараз йому доводиться захищати Москву від власного найманця. І такі зміни не можуть пройти безслідно. Маємо Пригожина, який публічно ставить під сумнів саму передумову російської агресії проти України. Уявлення про те, що Україна чи НАТО якимось чином становлять загрозу для Росії. Є людина, яка публічно і дуже відкрито кидає виклик владі Путіна. Не хочу спекулювати та не думаю, що ми бачили фінальний епізод. Розбиратися у всій цій історії нам сьогодні допоможе політолог Ігор Попов, який завітав до нас у студію. Пане Ігоре, вітаємо. Добрий день. Пане Ігоре, ну, чесно кажучи, питань так багато, що навіть не знаю, з чого почати. Для початку, от, після того, як зараз вже емоції трохи стихли, і можна вже якось більш ґрунтовно аналізувати події, які відбулися в Росії, на вашу думку, те, що ми побачили, план Пригожина був від початку саме такий, от пішло в нього все за планом, чи все ж таки, ймовірно, вплинули якісь фактори, які, за рахунок яких довелося змінити свою стратегію? Ну, перше, я думаю, це був не лише план Пригожина. Там були досить серйозні покровителі, союзники. Він, можливо, вважав, що вони допомагають йому, а вони вважали, що вони втемно використовують самого Пригожина. Тобто є криза російської влади, і вони намагаються її розрулити і або трансформувати, або змінити. Чи буде нова Росія і новий Кремль кращим для нас, теж не факт. Проте в такій операції точно буває кілька сценаріїв, і тому, я думаю, до останнього вони розглядали варіант навіть битви на околицях Москви або навіть на Червоній площі, але потім досягли своїх цілей до того і таким чином зупинили ті нещасні колони, які рухались до Москви. Ви кажете, що план не зовсім Пригожина, не одноосібно, напевно, ним складений. Тоді чий це ще план, окрім нього, або чий план попри нього, і хто ці союзники тоді, які складали разом з ним цей план, якщо ми він такий зараз був? Побачимо внаслідок певних рішень і кадрових рішень, хто виграє від спроби заколоту, але можемо прогнозувати, що це перш за все спецслужби і преторіанці. Тобто це ФСБ, це Росгвардія, і це, можливо, особа Олексія Дьоміна як вихідця і Служби безпеки президента, якого зараз розглядають також на найвищі посади. Тобто програла, власне, армія, армійські, незалежно від того, чи будуть сьогодні звільняти Шойгу, чи неформально відсунуть від ухвалення рішень те ж саме з Герасимовим, але посилюється, перш за все, Патрушев, який, як координатор контрактичної операції, власне, і забезпечував координацію всіх цих подій навколо Москви. А от ви кажете, ймовірно, швидше були досягнуті цілі, і саме тому і не дійшло до боїв безпосередньо там на Червоній площі. Що це могли бути за цілі, які врешті, за вашими словами, були досягнуті? Головний глядач цієї операції – це, без сумніву, Володимир Путін. Він, скажімо чесно, виглядав дуже непереконливо. Одне запізніле і не дуже впевнене звернення, після цього пропажа, купа чуток про те, що він взагалі покинув Москву. А це ж впливає і на еліти, які також розбігалися, і на населення, яке остаточно робить висновок про те, що король голий, Акела промахнувся, і значить, там треба щось змінювати. І тому якраз цей план спрацював, а потім, скоріше всього, вони дзвонили в догонку Путіну і, мабуть, пропонували, що вони захистять режим, захистять Кремль, але після цього вони мають посилитись. З нами також на зв'язку Владислав Селезньов, військовий експерт, екс-речник Генштабу Збройних сил України. Пане Владиславе, вітаємо вас. Друзі, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава. Що це було? Оці незабутні півтори доби, дві доби з попкорном, коли всі українці, затамувавши подих, а разом з ними весь світ, спостерігали, а чим воно закінчиться і до чого це все веде? Для вас особисто, про що був цей демарш, наступ, як завгодно, заколот, повстання, як завгодно ми можемо це назвати? Що це було насправді для вас? Для мене це був цирк, і найбільш таким яскравим уособленням цього процесу був танк, що застряг у воротах ростовського цирку. Адже очевидно, що навряд чи той процес мав би впливати на перебіг подій на полі бою, бо сам Пригожин заявляв, що він не втручається в роботу штабу Південного військового округу щодо дій в рамках так званої СВО. Так само очевидно, що навряд чи Пригожин був готовий йти на якийсь там компроміс щодо взагалі проведення заходів в рамках так званої СВО. Він переслідував власні питання і заради реалізації тих чи інших планів. Багато чого залишається за лаштунками. Так, я абсолютно згоден з паном Ігорем з приводу того, що навряд чи Пригожин діє самостійно. Це бунт еліт, заклад, який публічну складову забезпечував сам Пригожин. І треба віддати належне, заклад був підготовлений достатньо ретельно і якісно. Я звернув увагу саме на переміщення колон приватної військової компанії «Вагнер» у бік Москви. Там було і бойова охорона, і прикриття з повітря, і знову ж таки, результативність роботи систем протиповітряної оборони далася в знаки. 6 гелікоптерів, один літак перетворилося на попіл. І це так само дуже добра новина, бо значить, що цілі вертольоти та той літак ніколи не будуть погрожувати українським силам оборони. Насправді дуже жаль, що дуже швидко ця історія завершилась, бо було цікаво спостерігати. Пане Владислав, ви кажете, що завдання були швидко досягнуті. Ми тут говорили про те, що це можуть бути, власне, за цілі ті, які були швидко досягнуті, і ці самі завдання, про які ви говорите. Що це? Заради чого це було організовано? Певною мірою є прошарок у військовій еліті чи політичній еліті Російської Федерації, котрі не вдоволені рішеннями та діями Путіна. Адже статки, плани, мрії російських олігархів часто густо спрямовані на закордоння. Навряд чи там цікавить відпочинок в Тові чи краєвиди там Казані. Вони більше орієнтуються на країни колективного заходу. Зараз вони таких можливостей немає. Цілком ймовірно, що заклад Пригожина такий собі чіткий сигнал Путіну. Бо більше, за результатами тих процесів, що ми спостерігали 23 та 24 червня, мені здається, весь світ побачив, що, ну, по-перше, король голий, і він неспроможний разом з тим, і його вся військова машина неспроможна оперативно та адекватно реагувати на ті виклики, які відбуваються всередині Російської Федерації. До того ми ці процеси спостерігали під час активних дій в рамках інформаційно-силових операцій і РДК, і Легіону Свободи. Пам'ятаємо, на території Брянської та Курської області певні були зворушення. Так само тоді російська армія не мала оперативної можливості зреагувати, а потім вдалася до звичної тактики. Почала бомбити вся і вся. Пам'ятаємо наслідки тих бомбардувань на території Грайворонського району Білгородської області. Понад 500 будинків цивільних громадян Білгородської області перетворилися на руїни. Чому? Бо росіянам байдуже. Їм треба виконати завдання. А що то, що хтось там втратить якесь майно чи навіть життя, їм байдуже. Пане Ігоре, давайте трошки поговоримо по хронології. Нагадаю нашим глядачам, що перед тим, як увечері в п'ятницю Пригожин заявив про те, що нібито Збройні сили Російської Федерації обстріляли тилові позиції приватної військової компанії «Вагнер», до того вийшла перша частина нового великого інтерв'ю воєнного злочинця, де він розповів, насправді, і повністю зруйнував ці основні тези, які декларувала російська влада перед повномасштабним вторгненням. По-перше, він сказав про те, що Україна не обстрілювала окуповані частини Донецької та Луганської області. Мовляв, це були перестрілки з обох боків. По-друге, він сказав, що ця війна, повномасштабне вторгнення було потрібно і необхідно лише одній людині, це міністру оборони окупантів Шойгу, і, мовляв, все для того, щоб він отримав там звання маршала чи новий орден. А також була потрібна війна ще й олігархату, який керує країною. І от після цих його заяв, нібито тилові позиції якраз приватної військової компанії «Вагнер» були обстріляні регулярними окупаційними військами. Пане Ігорю, от по-перше, давайте про ці тези, які висунув Пригожин незадовго, буквально за
півдня до початку свого повстання. Про взагалі, ну певно, на них усі тоді звернули уваги, просто увагу, просто потім вони відійшли там на другий план. Утім, якщо говорити саме про них, от ну реально від адже вони йдуть повністю в розріз офіційній позиції самого ж Путіна. Чиєю підтримкою, наскільки я розумію, раніше володів Пригожин. Він жодного разу не згадав до слова президента під час свого цього збройного повстання. Він казав, що воно націлене виключно на міністра оборони. Ну, я прізвище, тоді... насправді, і президент, коли звертався, він же ж теж не назвав президент. Давайте не президентом його назвемо, ми його назвемо диктатором, бо він військовим злочинцем, бо він заслуговує лише на це звання. Він так само ж прізвища жодного не назвав. Він говорив про якусь зраду, про те, що це ніж в спину. Ну, це, певно, кілька питань. А давайте спочатку про ці тези, які озвучив Пригожин напередодні якраз свого повстання. Вони виклали інтерв'ю на телеграм-каналі прес-служба Пригожина. На момент початку заколоту інтерв'ю подивилось 1,5 мільйона чоловік. Тобто це дуже серйозно і це дійсно б'є по пропагандистських міфах, які були. І в плюс до того, що ви перерахували, Пригожин же прямо каже, що метою війни було поставити Медведчука на чолі України. Він прямо каже, що Донбас – це взагалі комерційна корупційна історія, його просто дерибанили весь цей час. І він не збирався захищати і всім насправді плювати на тих мешканців Донбасу. Тобто він говорить вслух те, про що росіяни говорять на кухні. Насправді. І за заколотом інтерв'ю трохи забулося, можливо, у нас, але ті, хто його подивилися, вони ж запам'ятали. Тобто це його внесок в революційну ситуацію, коли низи не зможуть жити так, як раніше. Те, що він не згадував президента, він ще сподівався, що і Путін якось стане гарантом всього цього. Не спалював мости. Але коли Путін оголосив, що кримінальні справи поза законом, повстанці будуть знищені, тоді він уже говорив, що Путін ухвалив неправильне рішення і в них буде новий президент. Чи він це говорив, чи його прес-служба, але конфлікт переріс вже на нову стадію на той час. Але, можливо, дійсно, одним з наслідків стане те, що в Росії буде новий президент. Тому що до заколоту основним сценарієм було переобрання Путіна, консервація режиму. Але навіть найближче оточення бачило, що їм це не потрібно. Це тупік. І тому зараз збільшуються шанси на транзит влади до якоїсь нової особи. А під цей транзит вони ж намагатимуться перезавантажити відносини з Заходом. Те, про що ми говорили, зняти санкції, знову їздити на Захід, хоча б поступово повертатися до цих справ. І, мабуть, це інтерв'ю – це меседж в тому, що вони готові, можливо, поступитися українською війною для того, щоб їх трохи перестали там давити на Заході. От про те, що ми побачимо найближчим часом, поговоримо зараз детальніше, трошки згодом. Ще хотілося б по хронології, знову ж таки, якщо говорити про заяву Пригожина щодо нібито обстрілу тилових позицій ПВК «Вагнер», ви особисто вірите в те, що такий удар був нанесений? І якщо так, то чому б було просто не нанести удар туди, де знаходився сам Пригожин, ну, наприклад? Ну, дійсно, це скоріше схоже на один з елементів операції спецслужб, що підтверджує, що розробляли операцію генерали ФСБ, можливо, спільно із голівудськими продюсерами. Тому що була красива картинка, наближалася кульмінація, напруга, трилер. Тобто все було пропрацьовано досить красиво. Але підтверджень того, що був обстріл, не було. Було якесь нещасне відео, де людина з камерою бігає по кущам. Абсолютно невражаюче. І щось розказує. Да? Так. Але його було достатньо для емоційного заряду, щоб повірили ті бійці Вагнера, яких використовували в темну, щоб вони кудись там поїхали щось захоплювати. Давайте про те, як схвилювало, власне, те, що відбувалося в Росії в ці дні весь світ. Спроба заколоду, яка відбулася в Росії останніми днями, стала найгучнішою темою для обговорень. Про це поговорили і міністр оборони України Олексій Резніков в ході телефонної розмови з американським колегою Ллойдом Остіном. Очільник українського відомства повідомив, що крім гарячої теми, сторони також обговорили контрнаступ Збройних сил України та подальші кроки у зміцненні сил оборони України. Ми говорили про останні події в Росії. Ми згодні з тим, що російська влада слабка і виведення російських військ з України є земля. Росії було б краще зайнятися вирішенням власних проблем. Справи рухаються в правильному напрямку. Україна переможе. З нами зараз на зв'язку Андрій Шаповал, виконувач обов'язків керівника Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки і оборони України. Пане Андрію, вітаємо вас. Вітаємо.
Вітаю. Коротенько для початку і вас мусимо запитати, що для вас особисто було оці от за останні ці два дні, ви як це називаєте? Хтось голівудським сценарієм, який там не спрацював і в ньому не було, зрештою, такої вражаючої кульмінації, хтось демаршем, хтось переворотом. Для вас особисто, що це було? Ну, це було прекрасне дійство початку руйнації. Те, про що ми говорили багато місяців, що в кінці кінців Росія сама себе з'їсть. Бо цей людожерський режим, він взагалі не має права на існування. І ось нарешті всі ці люди дуже похилого віку почали розуміти, що ситуацію вони не володіють і нею не можуть керувати. Цей демарш, ну, взагалі в ньому прекрасно все, тому дивимось далі і попкорн не викидаємо, це 100%. Пане Андрію, ну а до вас питання, звісно, як до керівника Центру протидії дезінформації. Ви, певно, розбирали, як реагувала кремлівська пропаганда, зокрема, на дії воєнного злочинця Пригожина. Бачимо, що багато хто відмовчувався певний час, потім почали якісь тези все ж таки просувати. От розкажіть, будь ласка, нашим глядачам от про цей процес, адже за ним було надзвичайно цікаво спостерігати. Тут треба дивитися ще з самого початку, з організації взагалі піару ПВК «Вагнер». Тобто це компанія, яка дуже якісно побудована в сенсі інформаційної складової. І багато років відбудовувався імідж цієї компанії. Це починалося з власних фабрик тролів, ботів, які на початках взявся керувати і курувати Пригожин. І ось коли ця вся інформаційна кампанія вибухнула в цьому демарші, вона налякала взагалі всіх пропагандистів, які тільки були. І ну, вони всі потікали, вони всі позатикалися, бо ну, я думаю, сам Пригожин злякався того, як швидко в нього це все вдалося, тобто без жодного супротиву. Це говорить про те, яку велику роль грає інформаційна оця піар-складова, яка при тому, при всьому ще й підкріплена якимись рішучими діями. Тобто дві абсолютно протилежних історії. Це кадирівці, які йшли і дійшли, коли все закінчилося і почали писати TikTok. Тобто це абсолютно така смішна історія. І зовсім інша, коли все побудовано, ну, за хрестоматійними, в принципі, прикладами, це про що говорить Центр протидії дезінформації, тобто ми розклали їх тактики, техніки, методики, як вони подають інформацію, як вони розганяють. Щодо тез, ну тут прекрасний був, звичайно, зрадник український Ківа, який повернувся з відрядження ввечері і там писав якесь відео, що все добре. В принципі, отакий, це як лакмус того, що відбувалося. Тобто всі зляки побігли, наляканий абсолютно Соловйов. Всі зрозуміли, що в принципі колос він на глиняних ногах, і сьогодні король голий. Фактично влада в Росії абсолютно рухається суто по інерції і управляти процесами, якось впливати на них, ну, навряд чи може. А Кива, якого ви, до речі, згадали, якщо не помиляюсь, навіть мем спеціально зробили і порівняли його минулорічні твіти і, власне, твіт, коли почався оцей переворот, оцей демарш. Якщо минулого року він кричав «Київ за два дні» і тому подібне, там «приготуйтеся», то тепер він писав, що «Господи, спасі Росію!» От настільки рік може змінити лексику, в тому числі от таких от зрадників, от таких пропагандистів, як Ілля Кива. Пане Владиславе, оцей от похід напрочуд Пригожина, його
вагнерівців напрочуд швидкий. Ми буквально за лічені години спостерігали від того, як розширюється мапа їхнього просування чим ближче до Москви, від Ростова, потім Воронеж, потім далі. Великі міста, маленькі містечка, вони майже не зустрічали супротиву. Люди навіть їх зустрічали доволі привітно. Сам Пригожин, можливо, справді не очікував, що так все легко і швидко вдасться йому пройти такою рівненькою колоною, попри там перекопані якісь дороги і решту справ. От це демонстрація чого? Того, що насправді не лише король голий, а і система безпеки внутрішня в Росії, вона так само гола? Я думаю, що певною мірою ці дослідження, мовляв, росіяни на 86% підтримують діяльність Володимира Путіна, це все притягнуте за вуха статистичні дослідження. Вони придумані з повітря і жодного реального відношення до настроїв російського суспільства не мають. Адже і досить схвальне відношення абсолютної більшості мешканців Ростова-на-Дону до вагнерівців, і відповідна відсутність дієвого спротиву, ну, окрім що авіаційної компоненти, руху вагнерівських колон до Москви, очевидно, демонструють про таке. І путінська військова машина не спроможна оперативно, адекватно реагувати на ті виклики, з якими стикається. І Володимир Путін не настільки популярний, як серед широкого загалу в Російській Федерації, так і особливо серед деяких прошарких військових та соціальних чи політичних еліт. Очевидно, що це дуже такий тривожний дзвіночок для Путіна, але я думаю, що він є таким збитим льотчиком, на котрого вже навряд чи хтось буде ставити з ключових акторів на території Російської Федерації. Будуть шукати нового лідера. Чи буде це в форматі державного перевороту чи закладу, чи, можливо, буде відбуватися якийсь транзит влади, достеменно невідомо, адже Путін досить такий боєгуз, чи зглазити він на такий формат, як свого часу отримав владу від Бориса Єльцина. І ми пам'ятаємо, наскільки швидко і членів родини Єльцина було посунуто від ухвалення ключових рішень, відповідно, ключових фінансових потоків. Думаю, що Путін так само за це надто серйозно хвилюється, але в будь-якому разі. Щоб там не відбувалося щодо буремних подій в Російській Федерації, то нам на руку, бо чим більше вони будуть занурені у власні проблеми, тим більше буде у нас часу на підготовку майбутнього поля битви. Адже, очевидно, тут і зараз ми працюємо над тим, щоб створити передумову для ефективного, дієвного та масштабного контрнаступу українських сил оборони. Я думаю, альтернативних думок тут навіть і не існує. Утім, от до слова про підготовку того ж самого Пригожина та його бойовиків до цього повстання, як пишуть російські проекти, зокрема правозахисні, мовляв, Пригожин 2 місяці готувався взагалі до таких дій. І навіть повідомляє CNN про те, що американська розвідка заздалегідь знала про те, що буде вирушати в бік Москви воєнний злочинець. І от цікаво в аспекті боєприпасів, тих самих, яких, за словами Пригожина, не вистачало якраз ПВК «Вагнер», за інформацією російських правозахисників і опозиційних проєктів, 2 місяці їх якраз Пригожин накопичував для того, щоб у разі необхідності використати для протистояння силовим структурам. На вашу думку, от наскільки дійсно тривалою могла бути підготовка, і чи дійсно от всі ці проблеми уявні з боєприпасами могли бути інспіровані просто самим Пригожиним через те, що він їх просто зберігав і не витрачав? Звичайно, я думаю, що саме в такий спосіб і діяв Євген Пригожин, бо йому потрібні були ресурси і людські, і технічні, і відповідно, і озброєння, і боєприпаси до того озброєння. Тому Пригожин брехав. Чи часто він вдається до таких інформаційних вкидів та брехні? Звісно, бо сама суть російської політики полягає в тому, що надури ближнього свого. Думаю, що цей заклад готувався ретельно і протягом досить тривалого часу, адже раціональна, злагоджена, дієва діяли усі складові вагнерівських військ, починаючи з інформаційного прикриття початку цієї операції і аж до захоплення штабу Південного військового округу в Ростові-на-Дону. Ну, а наскільки зважена і обережна і безвтратно рушила колона вагнерівських військ у напрямку Москви, всі ми тому були свідками. Цей захід ретельно готувався. І якщо про цю підготовку знали у Вашингтоні, думаю, що чимало посадових осіб і у Москві знали про цю підготовку. І це дуже тривожний дзвіночок ще один у бік путінського режиму. Адже знали та не сказали, це може призвести до певних думок та висновків.
Ну, насправді це ж і про глобальну довіру, і про повагу, і про безліч насправді речей. Зокрема, і про це. Росії як сильної країни з державними та силовими інституціями не існує. Таку думку з огляду на спробу заколоту ватажка вагнерівців висловив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. За його словами, крім безсилля російського держапарату, ця ситуація продемонструвала і абсолютно відсутнього президента Путіна. Безумовно, ми б хотіли трішки інших результатів, ми б хотіли більш конкретної, можу навіть сказати, громадянської війни в Росії. Тому що це б відповідало історичному моменту. Але я думаю, що це все буде. Тим не менш, на мій погляд, вчора був достатньо позитивний день, в тому числі для України, для Європи в цілому, для демократичного світу. Ну, словом, пане Ігорю, що це за сигнал такий демократичному світові, і що це тоді за диктатор Путіна, якого насправді не бояться навіть його найближчі поплічники? Боялися, але перестали боятися. І взагалі оточення Путіна, де рядові росіяни з одного боку напали на Україну, з іншого боку вони нам заздрять, тому що вони ж порівнюють. Вони зараз порівнюють поведінку президентів під час нападу на столицю. Півтора роки тому навколо Києва кільце майже зімкнулося. Десятки тисяч вояків можуть дострілювати вже з артилерії. Що робить президент? Виходить на Майдан, ви всі пам'ятаєте, на Майдан перед адміністрацією. Я тут, Шмигаль тут, Подоляк, якого ми згадували тут, ми всі воюємо і керуємо. Що робить Путін? Він зранку сідає на літак і тікає. Вони ж це порівнюють. Ну, скажімо чесно, їм треба президент такий, як Зеленський. У них такого немає. 12 годин знадобилося просто для того, щоб хоча б якесь звернення записати. Більше того, після того пройшло 2 доби. Від Путіна жодної реакції. Пісков починає розказувати щось про неосяжні простори Вселенної, але від Путіна жодної. І знову ж таки, Зеленський у нас щовечора виходить і країні розказує, що він робив, що зроблено, що буде робитися далі. У них цього немає. А в них же країна ще більше зав'язана на одну особу. Це ж у нас нам не треба говорити куди. Ми повинні розуміти, що влада там, і ми всі робимо. Правильного двійника минуло 12 годин, поки знайшли, що саме цей двійник має. Тобто втекли всі Путіни. Втекли всі. Хтось на Алтай, хтось в Туреччину, хтось в Санкт-Петербург. Тому на перехідний період, скоріше всього, у них буде політбюро і колективний Путін. Вони примусять його радитися. І будемо сподіватися, що радитися щодо якихось більш позитивних новин для України. А далі вони будуть підштовхувати до наступника, до іншої особи, яка стане гарантом і для Путіна, і для всіх груп впливу. Але, звичайно, в когось буде тут менше акцій в цьому новому акціонерному товаристві Росії. І, скоріше всього, менше акцій буде у військового лобі. А от до цієї тези про те, що дійсно, якщо американська розвідка знала заздалегідь про те, що Пригожин буде вирушати у свій хресний хід, ну, ми маємо розуміти, що певно якісь структури, якісь певні люди і у владі, у спецслужбах Російської Федерації теж мали б бути в курсі. Те, що все одно для того ж Путіна, бо судячи з реакції, це дійсно було несподіванкою, вона такою і залишилася. Про що може свідчити? Російські спецслужбісти, вони взагалі дуже зашифровані. Тобто, окей, знала там 5 чоловік, 7, 10. Проте іншим не сказали, і тому в інших була паніка, інші й тікали. Тобто, виявляється, що навіть у найбільш потужних олігархів не було цієї інформації. Коли Сімонян втекла в Сочі, а зараз якось намагається виправдатись, що я так випадково втекла. Тобто, іншим не сказали, але все одно вони змогли забезпечити і прохід колони покружних Воронежа і Липецька. І вони змогли забезпечити відсутність жорсткого протистояння в Ростові. Тобто, все-таки, мабуть, Кадирову сказали, що ви підійдіть до окружної, але застрянете в пробці, стійте далі. Тобто, кому треба, повідомлялося, але всі ці, мабуть, були в темі. Пане Андрію, як внутрішньому споживачеві, як своєму оцьому от глибинному народу Путін і Кремль будуть тепер пояснювати, чому сталося все так, як сталося? Чому, знову ж таки, силові структури не спрацювали так, як належне? Чому вагнерівці з такою легкістю пройшлися просто слігенцой, пройшлися і стали за кілька десят кілометрів від Москви? Чому еліта почала розлітатися? І це було все на поверхні, це все було дуже надзвичайно помітно. Путін реагує там через 12 тільки годин. Як вони це будуть пояснювати? Поясніть, вони вигадають знову нову історію, нову легенду, нову байку?
Вони будуть повторювати старі, але чим далі, тим менш ефективними вони будуть, ці байки. Бо ще раз, той апарат, який існує, дезінформаційний, пропагандистський, його, ну, здається, важко зруйнувати там в один день. Але прозріння прийде, і в той момент, ну, майже всі версії, вони перестануть існувати. І руйнація буде тотальною їх інформаційного простору. На сьогоднішній день в них ще є там кілька умовних таких спроб продати власному народові там будь-що. Але ж невідповідність версій і теорій тому, що люди бачать в реальності, вона, ну, дедалі буде більшати, більшати. Ця прірва згодом поглинить в тому числі і пропагандистів. Ви подивіться, це того ж Соловйова, і я згоден з попереднім спікером, який казав про Симоньян, яка раптово поїхала, чи вчора виступ, який намагався знову все перекрутити оціми оруелськими фактично тезами про те, що війна – це мир, свобода – це рабство. Ну, тобто, дедалі більше стане зрозумілим, що все це, ну, тотальна брехня. На жаль, на сьогодні в них така каша в голові, бо... Німайдані прикручували існуючу реальність, створювали якусь віртуальну картинку багато-багато років. І проснутися від цього, ну, досить важко. Але ж, ще раз повторюю, руйнація буде, ну, як, за принципом доміно. І більше того, всіх цих пропагандистів, які підбурювали до геноциду, за заклики геноциду, нова російська влада сама видасть Гаагському трибуналу. І вони, до речі, це все також розуміють. І ми зараз відновимо трошки зв'язок, для того, щоб могли почути далі ваші думки. Будь ласка, залишайтеся на зв'язку. Пане Ігоре, хотілося б ще поговорити про доволі цікавий аспект. Це, звісно, посередництво Олександра Лукашенка. Насправді... Навіть от важко мені сформулювати знову одне питання, бо їх тут багато. Безліч, так. Як так? Як ви бачите, дійсно, наскільки, яка була роль тут Лукашенка? Чи вона є показовою, чи реально вдалося білоруському диктатору знайти якийсь шлях для того, щоб вирішити це без боєзіткнення вже на околицях Москви? Бо зараз нього роблять, ну, такого нового героя. Одна з версій про те, що Лукашенка ж дуже добре зав'язаний на китайців. І, можливо, він дзвонив не лише від себе, а від китайських товаришів, які сказали, що хватить, а тепер миріться. І не треба китайським товаришам, щоб в Москві була стрільба. Також можна в це повірити. Побачимо, що буде далі, тому що заявлено, що Пригожин поїде в Білорусь, але він пропав. Заяв, що весь Вагнер поїде в Білорусь, не було. І тому, коли в нас кажуть, що там буде цілий Вагнер, Лукашенку також ці некеровані бойовики не особливо потрібні, щоб вони наступний раз пішли на Мінськ. А сам Пригожин без своєї армії, без постачання Міноборони їм також особливо не потрібен. Те, що зараз пішли чутки, що Лукашенка можуть задіяти взагалі до великих переговорів між Росією і Заходом, Росією і Україною, може бути. І тому, можливо, поки що не варто закривати там посольство в Білорусі. Якщо ми його використаємо в наших інтересах, нехай ще працює. Так, слухайте, давайте думку ще одну долучимо про те, що ж це насправді було, чого тут раптом з'явилася Білорусь, Лукашенко, і взагалі чим це може насправді обернутися для нас, українців. Спроба нападу вагнерівців з території Білорусі буде для них самогубством. Ситуація з чутками про те, що тепер злочинець Пригожин зі своїми найманцями спробують піти на Київ з Білорусі, прокоментував командувач об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв. Він запевнив, що наразі на півночі України не спостерігається ані нарощування техніки, ані живої сили противника.
Наразі не спостерігається ані нарощування техніки, ані живої сили противника. Кордон держави під надійним захистом в режимі 24/7. Якщо ж таке станеться і ворог спробує перетнути державний кордон, для них це буде ніщо інше, як самогубство. Наші воїни готові дати гідну відповідь будь-кому, хто наважиться перетнути державний рубіж зі зброєю в руках. Пане Владиславе, чи припускаєте ви таку ймовірність, що справді Пригожин своїми найманцями спробують піти із півночі вже вдруге? Ми пам'ятаємо лютий минулого року, розуміємо, чим це все може обернутися, але ми об'єктивно до цього готові. Збройні сили України тримають кордон на замку. Але чи ви припускаєте таку думку? Чи можливий розвиток подій в цьому ключі? Я пропоную звернути увагу на ту інформацію, якою ми володіємо станом на цю хвилину. Ну, по-перше, Пісков заявив, що, мовляв, Пригожин переміщується на територію Республіки Білорусь. Але в якому сенсі він про це говорив? Чи про Пригожина як посадову особу, чи як очільника та відповідно всю його команду, приватну військову компанію «Вагнер»? Достеменно невідомо. Пам'ятаємо про те, що 1700 одиниць техніки та озброєння є у складі Пригожинської армії. Ми лише можемо уявити собі, скільки потрібно військових ешелонів, щоб весь той мотлох перемістити з Росії на територію Республіки Білорусь. Звісно, що вся ця інформація буде публічною, і наша розвідка про це дізнається серед перших. Так само очевидно, що чи потрібно Лукашенко такий клопіт на території тієї країни, де він є самопроголошеним президентом. Ми ж пам'ятаємо історію у виконанні Олександра Григоровича, коли 32 вагнерівця було затримано в рамках спецоперації неподалік від Мінську. Думаю, що, скоріш за все, до того справа не дійде, адже зараз, наскільки відомо, ті підрозділи Вагнера переміщуються у літні табори на території тимчасово окупованої Луганської області. І зараз не йдеться про те, що вони там формують якісь там ешелони і починають рушити у бік Мінська. Словом, якщо таке подібне станеться, якщо таке почне реалізуватись цей сценарій, ми точно це побачимо. Наша розвідка буде першою з тих, хто це помітить. І хай цього не стається насправді. Владислав Селезньов, військовий експерт, екс-речник Генштабу Збройних сил України, був з нами. Дякуємо, пане Владиславе. Пане Ігорю, а на вашу думку, яке взагалі майбутнє у того ж воєнного злочинця Пригожина і у самої структури, такої як ПВК «Вагнер»? Розуміємо, що зараз вже йдуть розмови в Росії про те, щоб давайте, мовляв, взагалі заборонимо таке явище на території Російської Федерації, бо знаємо, що і в «Газпрому» є там свої ПВК, і на території окупованого півострова Крим є. Або навпаки, можливо, там просто їх якимось чином поставлять якусь людину, яка буде координувати їхні дії. От давайте розділимо майбутнє Пригожина і майбутнє такого поняття, як ПВК, зокрема ПВК «Вагнер». Ну, взагалі, Вагнер створював Дмитро Уткін, підполковник Сил спеціальних операцій Російської Федерації в кінці 2013 року. Вони засвітилися під час боїв у Луганській області в 2014 році, потім в Сирії. А вже потім з'явився Пригожин як, власне, посередник, касир і потім уже публічне обличчя. І тому, якщо Пригожина кудись сплавлять або в Білорусь, або взагалі на той світ, то Уткін, як головний військовий командир цього об'єднання, він залишиться, і до нього довіра в бійці, можливо, ще більше. Він не світився в цьому конфлікті, і тому він може далі працювати. Тому що ніша є не кругом, а Збройні сили Російської Федерації можуть працювати. І взагалі ж головним завданням Вагнера всі ці роки було, вони щось там стерегли в Африці, що російські олігархи, російські кремлівські компрадори там ховали. Говорять про що завгодно, про якийсь там вкрадений золотий запас, алмази, все, що украли народу Росії, вони там стерегли. Стерегти треба буде далі комусь, тому що вони ж перевезти це не можуть. І тому, можливо, їх там локалізують саме там, для того, щоб охороняти економічні інтереси Росії, Білорусі, Китаю, працювати як найманці, але десь не впливати на російську політику. Ну, а якщо говорити, зокрема, про майбутнє самого Пригожина, яким ви його бачите, якщо він дійсно от зараз вийде на територію Білорусі. Ну, ми розуміємо, що людині, яка брала участь і була ватажком ось такого заколоду, певно, що керувати будь-чим, де є хоча б один пістолет, навряд чи тепер довіря. Чим він може займатися на території Білорусі? Ну, це теж дивно, тому що він не є фахівцем по безпеці, насправді. Тобто він, можливо, є фахівцем в якихось поставках кулінарії, чим він займався. А останнім часом в публічній політиці. Тобто він дійсно може говорити публічно про те, про що бояться говорити інші. Якщо у Путіна залишиться хоч якась влада, для нього буде принциповим ліквідація Пригожина, щоб показати, що
ця конкуренція і ці вислови є недопустимими. Якщо ж Путіна кінцево зливають, і він буде працювати в режимі кульгавої качки, то якраз нова російська хунта може тримати Пригожина як вічну лякалку для Путіна, і будуть казати, що будеш там погано себе поводити, знов приїде Пригожин і буде їздити навколо Кремля і тебе критикувати, або хоча б виступати на телеграм-каналі. Тобто його можуть використовувати саме так. Але самостійну роль навряд чи йому довірять. Хоча, знову ж таки, якщо піде Путін, якщо хтось буде гратися в політику, то Пригожин – це готовий політичний лідер ура патріотичної партії, яка займе повністю нішу ліберально-демократичної партії. У нього вже є всі контакти і всі плани, можливо, очолити справедливу Росію Міронова, і на наступних думських виборах, знову ж таки, вони десь можуть злитися, і це буде публічна особа. В Росії взагалі немає публічних політиків. Вони всі бояться, всі сидять під лавкою, і коли з'явився такий, як Пригожин, то всі починають до нього прислухатися, рейтинг росте, і вони розуміють, що навіть на тих залишках електоральної демократії, ну, їм треба когось показувати населенню. Тобто ви вважаєте, що те, що Пригожин не пішов далі, зупинився, не виконав своїх от декларативних оцих обіцянок, це його політичний авторитет не поховало. Тобто в нього, якщо, наприклад, його захочуть використати, то його можна реабілітувати і знову зробити там публічною особою, якій будуть довіряти. Бо зараз, напевно, для тих, хто його підтримав, він, ну, зрадник, він не пішов далі, він розвернувся. А що робити із тими, там, наприклад, поліцейськими, які не захотіли стріляти в цих бойовиків, які заходили в місто, і з прикордонниками, яким пропустили ПВК «Вагнер», повіривши там Пригожину, що зараз там буде розвиватися якось ці події. Для них він зрадник. Але для більшості росіян можна буде сформувати нову картинку, тим більше найближчим часом дійсно ми очікуємо, що в Росії буде стільки багато бурхливих подій, що і про цей заколот можуть забути. А загальний імідж правдолюба російського мачо Пригожина, він залишиться. Тому що ці ж справжні організатори заколоту, вони ж не публічні. Вони ж не можуть стати публічними лідерами. Тому вони захочуть бути тіньовою хунтою, а народу треба буде показувати когось крикливого, нового Жириновського. Це ж точна реінкарнація Володимира Вольфовича, який говорить все дуже красиво і яскраво, але насправді погоджує всі свої дії з Кремлем. Пане Андрію, запитаю вас як фахівця з інформаційної політики. Ви вірите в те, що оцю історію з Пригожиним, її швидко забудуть, по-перше, в Кремлі, і, можливо, пробачить, і як медійно, зрештою, ця вся історія буде підтримана в Росії? Бо, насправді ж, Пригожин, здається, займав за популярністю ледь не друге місце після Путіна. Тут раптом демарш, незрозумілий поворот, незрозумілий для тих, хто підтримував його дії, незрозумілий для тих, хто був опонентом. Що, власне, буде відбуватися зараз в інформаційному просторі? У підручники сучасної російської історії. Увійде да, ця доба чи ні? Ці два дні, так, да, два дні. Вона, ці два дні 100% вони увійдуть у всі посібники, як робити не треба. Ніхто нічого Пригожину не простить, не пробачить. І Путін про це чітко казав там постійно, ще два роки тому, і багато разів перед цим, що зраду він ніколи не пробачає. Те, що сьогодні вже кажуть їхні пропагандисти, які нарешті там вичухались, десь знайшли і знову погрожують пальчиком, ну, це куля в лоб. Ну, сьогодні всі говорять, ці псевдопатріоти їхні, що треба повісити Пригожина за те, що він зробив. Бо він так налякав оцю всю дряхлу еліту, що ніхто ніколи не пробачить ні йому, ані Уткіну, який хай ніде і не відсвічував, але ж хто більш-менш слідкує за цим, ті ПВК, вони розуміють, що операціями керує точно не Пригожин, операціями керує там кадровий військовий, який добре розуміється на цьому всьому. Від сьогодні, здається, заборонено в Росії брати найманців там з місць ув'язнень. І це також один з результатів, якого Пригожин добився.
Тобто він не просто увійде в підручники, він стане таким зразковим ідіотом, який це все наробив, якщо ж, звичайно, його дії не координували, я не знаю, з НАТО звідкись. Тому ну, яким, в якому світі він виставив сьогодні Путіна і оцю всю правлячу еліту, Шойгу, Герасимова, тобто ну, такого публічного приниження вони навряд чи коли переживали. І той факт, як вони злякалися, саме як медійно це все відбувалося, ну, це просто хрестоматійні такі приклади, які треба вивчати, як не робити ніколи. Тобто за 15 хвилин там, до перемоги ну, вони зробили все, як не треба робити. Дякуємо і, напевно, погоджуємося. Андрій Шаповалов, виконуючий обов'язки керівника Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України, був з нами. Дякуємо вам, пане Андрію. Пане Ігор, якщо говорити на фінал нашої бесіди, зокрема, про те, що все це буде означати для України і для для війни, яка триває нині, хотілося б в аспекті от якраз ймовірної заміни міністра оборони в країні терористів. Тобто ми розуміємо, що одним зі сценаріїв продовження насправді всієї цієї історії може бути зняття з посади Шойгу або його відсторонення від ухвалення рішень. Що це буде означати для України? Це буде позитив чи негатив? Чи тут важливо розуміти, там, хто прийде після нього, напевно? Важливо посилення спецслужб, і це аж ніяк не друзі України. Микола Платонович Патрушев в своїх інтерв'ю лякає світ ядерною війною, погрожує підірвати Єллоустоун. І тому якраз, коли його рука буде на червоній кнопці, то він, на жаль, може більш легко ухвалити це рішення. А Олексій Дюмін, губернатор Тульської області, якого можуть призначити на посаду міністра оборони, він свого часу керував вивозом Януковича з України 23 лютого 2014 року, а потім керував силами спеціальних операцій, які захоплювали кримський парламент і займалися анексією Криму. Тобто це ж ніяк не друзі України, тому нам треба все це вивчати, прораховувати і використовувати те вікно можливостей, яке ми отримуємо під час зміни влади. Можливо, навіть комунікації через посередників, і через Захід, і через саудитів, і через Лукашенка. Нехай Лукашенко їм дасть таку ж команду, як Пригожину. Розвертайтесь, йдіть з України, як ви пішли від Москви. Тоді це буде найкращим результатом всієї цієї історії. Якщо пофантазувати і назвати найнеймовірніший сценарій, за яким може розвиватись подальші події в Росії, враховуючи ці обставини, і найбільш вигідний для України сценарій. Якщо коротенько, по хвилинці, то що це можуть бути за варіанти? Ну, неймовірним є відновлення довіри до Путіна, тому що просто він реально вже не тягне. І це бачать і верхи, і низи. І тому це сценарій неймовірний. Неймовірним, мабуть, сценарієм є також загальний крах, розвал, про що мріють багато українців. Mm-hmm. Але навіть Захід це не розглядає як основний сценарій. А позитивним сценарієм для України стане те, що вони повісять, вибачте, всіх собак на Путіна, на Шойгу, скажуть це на Герасимова, це ці троє винні за все. Може, і не видадуть їх міжнародному трибуналу, але скажуть, що нова політика, нова Росія, новий Кремль готові до виведення військ і до визнання територіальної цілісності суверенітету України. Нехай навіть десь поступово, нехай Крим вони будуть звільняти там не за місяць, а за трошки довше, але це буде позитивний розвиток для України. Так хочеться, щоб саме останній сценарій, названий вами, він реалізувався і якнайшвидше. Дякую, що допомагало розбиратися. Ігор Попов, політолог, завітав до нас сьогодні у студію. Друзі, дякую. Хочу нагадати лише про те, що в будь-якому разі вболівати за того ж самого Пригожина, це означає вболівати в першу чергу за ворога. Ворога не лише Путіна, але й ворога України, людину, яка є воєнним злочинцем. Саме тому спостерігаємо, утім не захоплюємося. В жодному разі. Так, бо пам'ятаємо, що в будь-якому разі, хто б зараз не прийшов на пост і міністра оборони, і хто б навіть не зайняв, ймовірно, зараз посаду, яку обіймав публічно Пригожин, навряд чи це буде людина, яка зупинить цю війну просто зараз і буде хоча б нейтрально ставитися до України, адже розуміємо, що на такі посади, скоріш за все, поки при владі режим Путіна, будуть призначені такі самі імперці. Словом, тримаємо голову холодною, серце гарячим. І не забуваємо, що
ми українці, ми єдині, а жодні пройди світи світу, які б вони не здавались би героїчні в певних ситуаціях, вони не є до стату героями. Героями є українці і сили оборони. І ми їм, до речі, принагідно дякуємо за те, що маємо змогу вести ефір, маємо змогу з вами спілкуватися. А от про що ще варто пам'ятати, це про те, що війна триває, зокрема, ворог продовжує обстрілювати мирних українців, і тактика ворога під час ракетних атак по Україні, не змінюється. Про таке заявив у коментарі для телеканалу СІТВ в марафоні «Єдині новини» речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Окупанти, як і раніше, намагаються знайти спосіб обійти українські засоби протиповітряної оборони. Цією метою вони запускають крилаті ракети та ударні дрони по обхідних маршрутах. Час від часу стратегічні бомбардувальники Росії виконують імітаційні пуски, щоб виявити реакцію систем української протиповітряної оборони. Завдають удару в черговий раз по військових об'єктах. Це військовий аеродром, ви знаєте, на Хмельниччині. Буквально позавчора так туди прилітали шахеди. Знаємо, що там успішно відпрацювала протиповітряна оборона. І цього разу вже бачимо крилаті ракети, запущені з Каспію десь опівночі. Попереджали ми не так на наших ресурсах, на телеграм-каналі, що буде імовірна атака. І противник її таки здійснює. Ну, як бачите, робить усе для того, щоб долітали такі ракети до своїх цілей, тобто мають вони маршрути, мають обхідні шляхи для того, щоб якомога більше ракет долетіли до своїх потенційних цілей. І на цю тему поспілкуємося з Ростиславом Смірновим, екс-радником міністра внутрішніх справ, політичним експертом. Пан Ростиславе, вітаємо вас. Моє вітання. Отже, за вашими спостереженнями, чи змінилася певним чином тактика ворога, чи він, можливо, стає справді розумнішим і намагається обійти більш вишукано, скажімо так, наші системи ППО? Це ми бачимо, насправді, що тактика вона абсолютно є незмінною. Те, що вони продовжують бити по тим самим об'єктам. Інколи логіка вона взагалі практично відсутня, тому що коли вони там стріляють і попадають, умовно, по містах, де навіть, я не знаю, там в дуже великому радіусі немає ні військової частини, ніякого там, ні енергетичного, ні іншого об'єкту. Тому насправді, я думаю, що тактика їхня є, а, незмінною, б, вони і не знають, на що її міняти, тобто у них немає чим її замінити, але вони не можуть від неї відмовити. По тій простій причині, що їм потрібно для того, щоб знову ж таки мати підвішене питання переговорної позиції і мати певний такий, скажімо, якщо можна сказати, певний козир в рукаві, вони будуть продовжувати тероризувати цивільне населення саме через цей тиск, через дискомфорт для цивільного населення, через загрозу для цивільного населення. Таким чином, давайте сідати за стіл перемовин. Тому насправді нічого розумнішого, нічого нового ворог поки не придумав. Останнім часом загострилося питання використання Росією ядерної зброї. Про це говорять вже не лише в Україні, а й, зокрема, наші партнери по Північно-Атлантичному альянсу. Звучать різні заяви, мовляв, удар по Україні буде дорівнювати удару по країні членові НАТО. Утім, от ми бачимо постійні обстріли ракетами різних класів, і балістичними, і крилатими мирних забудов. Як вважаєте, чи може реально в якийсь момент на фоні от тих подій, які зараз відбувається в Російській Федерації, диктатор прибігнути, наприклад, до того, щоб використати такий вид озброєння, як ядерна? Ця імовірність є надзвичайно маловірогідною, про це вам багато хто може розказати насправді, але давайте не забувати все ж таки, що по ту сторону знаходиться, вибачте за таку тавтологію, мавпа з гранатою, ти ніколи не знаєш, що очікувати від неї і на який крок вона зможе далі піти. Тому я би так сказав, чи вірогідно? Так, вірогідно, але є дуже низька вірогідність такого варіанту. Тому що, знову ж таки, є багато факторів, які на це вказують. Це і один з таких глобальних факторів, насправді, це певна червона лінія. І червона лінія для того самого Китаю, я би сказав, такого патрона Російської Федерації, які після кожної заяви Путіна, висловлюють нотку протесту або нотку зауваження до Російської Федерації про те, що ядерна зброя – це табу. Тому насправді ми бачимо, що постанова на сьогодні це маловірогідне. Більш вірогідним, звичайно, все ж таки залишається, якщо ми говоримо про такого типу забруднення і так далі, це їхній підрив або певний такий
ми розуміємо, про що ми говоримо, про Запорізьку атомну електростанцію. Певна така, тобто історія в цьому контексті, вона можлива і більш є вірогідніша, ніж просто там запуск якоїсь, не знаю, там, ядерної зброї чи щось такого. А такі подібні ситуації, не можемо ж обминути увагою те, що сталося і впродовж двох діб неслося в Росії. Це ми про демарш Пригожина і вагнерівці. Власне, як отакі от ситуації на внутрішньому ринку, по-іншому ти його не назвеш, політичному російському, як вони теж впливають на їхню тактику обстрілів України? Чи вона видозмінюється в ці дні, чи можливо ні, чи насправді ворог на це не реагує, продовжує обстрілювати? Бо мені здається, що... Абсолютно. Що тактика ні. Абсолютно не поміняється і не зміниться насправді. Якщо ми говоримо про демарш Пригожина, то я можу вам сказати, що ми поки що цього не бачимо, але запущено дуже багато процесів внутрішніх, я маю на увазі внутрішньокремлівських, які ми дізнаємось там на протязі, я думаю, там 2-4 тижнів насправді, і ці події будуть мати дуже значні рішення, в тому числі для подальших дій. Тому що такі демарші, вони просто так не можуть відбуватися. Якщо ви думаєте, що можна просто пройти там, дійти до Москви 200 кілометрів, збити декілька вертушок і все просто тобі дадуть амністію, ні. Я переконаний, що є декілька факторів. Перший фактор – це, по-перше, Акела промахнувся, стає потрібен новий вожак. Mm-hmm. Не стільки люди, і люди насправді не цікаві, тому що від них і так вже ніхто нічого не чекає. І, як показує історія в Російській імперії, люди ніколи нічого не вирішують. Завжди роблять перевороти певні, або, як ми згадаємо, там, 17-й рік, будь-який, роблять еліти. Умовні еліти, да? ми розуміємо, що ми під цим говоримо. Тому насправді ось ці еліти побачили, що король голий, і там не все так дуже добре. І повірте, от ці хижаки, по-іншому не назву, вони почали міряти себе на його місце після цього. І це не буде мати значення, що завтра, не знаю, буде знову і новий поворот, але повірте, це буде мати значення. Плюс ця історія, вона дуже зараз поглибить ряд внутрішніх конфліктів, дуже сильно поглибить. Тому що в них і так була певна, скажімо, війна всіх проти всіх, але зараз вона буде ще більш поглибленою, тому що Путін буде зараз підозрювати абсолютно всіх, в нього параноїдальні думки будуть стосовно, хто буде наступний, хто може повторити і так далі. Плюс ми повинні розуміти, що були певні досягнуті компромісні рішення там по Шойгу і так далі. Чи будуть вони виконані, чи ні? Це теж великий момент. Що буде з вагнерівцями, ті, які повірили, чи буде там певна чистка їхня, чи не буде? Хто буде відчувати себе там покинутим і так далі? Тому насправді зараз буде надзвичайно велике протистояння між спецслужбами. Путін, знову ж таки, не буде протримуватися тактики, якою він протримувався завжди. Це розділяє владу і не надавати нікому перевагу саме через те, що був певний баланс. Ані хтось не міг сконцентрувати достатньо сильно, я би так сказав, інструменти і вплив в одних руках безпосередньо. Тому я переконаний, що ця доміношка, вона була першою. Вона дійсно була дуже символічною десь для нас. І ми очікували, можливо, що це був для нас такий певний, знаєте, такий світло в кінці тунелі, але я можу сказати, що тактично, можливо, ці події ми не відчуємо там на протязі цього тижня, але стратегічно, саме я вважаю, це і є тим чорним лебедем, який може запустити дуже багато процесів і вже запустив в внутрішній повісті Кремля, і які дадуть в найближчій перспективі дадуть дуже сильні результати. Чорний лебідь, який запустить, сподіваємося, процес того, що зрештою на всіх телеканалах Росії станцюють танець маленьких лебедів. Ми знаємо, що це символізує в Росії. Дивіться, насправді це неминуче. Це неминуче, тому що іншого сценарію бути не може. Давайте просто моделювати, логікою. Навіть якщо давайте представимо, от Путін далі при владі, ми доходимо, нехай буде навіть до кордонів 91-го року. Як ви думаєте, вони що скажуть? Ви дійшли до своїх кордонів? Тоді ми здаємось. Такого ж не буде. Це буде далі продовження конфлікту. Тобто з цим диктатором не може бути завершення війни. І це, логіка і певна константа, від якої не можна. Він не піде на задню. Тобто він піде на щось загодно, але він просто так не зупинить, або я не знаю, в якийсь момент йому не прийде якась ідея, він такий скаже, я, напевне, був неправ, давайте треба буде тут передомовлятися або виходити з території. Ні. Тому насправді саме так і завершиться. Абсолютно неочікувано, абсолютно без різних підстав, але там однозначно повинен відбутися такий переворот. І саме він буде завершенням цієї війни. Тому що іншого варіанту просто бути не може. Пане Ростиславе, хвилинка залишається. Як сказав Зеленський...
Як так. Я сказав Зеленський, з ним вже домовлятися немає про що. І дійсно абсолютно немає про що, тому що там немає з ким говорити. Тому однозначно це так і буде. І це буде дуже неочікувано. І саме цю неочікуваність принесе ці події, які ми мали два дні назад. Наостанок, пане Ростиславе, хочеться ще для наших глядачів пояснити, ймовірно, українцям варто теж до чогось підготуватися на фоні подій у Росії, саме у контексті того, що Путін може, ну, йому зараз необхідно, ймовірно, інформаційний фон якось це прибити. І, можливо, українцям варто готуватися до нових масованих обстрілів або до серйозного штурму окупантів на яких, ну, на фронті. Адже якусь нову перемогу для росіян треба підготувати. Їм це постійно потрібно, але в них це не відбувалось ні з Бахмутом, ні з іншим. Декілька моментів, дуже коротко. Перший, навіть якщо будуть обстріли, нічого нового тут не буде. Ну, тобто ми повинні розуміти, що багато людей вже в Україні знають, що таке обстріли, і десь в певному розумінні призвичаїли з ними жити. Це перший момент, тут нічого нового не буде. Другий момент, я бачу цю інформацію, яка появляється в різних там засобах, в різних телеграм-каналах, про імовірні, що це була задумана спецоперація для того, щоб вагнерівці пішли зі сторони Білорусі, абсолютний бред. По-іншому це не назву. Така вірогідність є просто, я не знаю, близька до нуля, напевно, і не буде ніяких моментів і заходу зі сторони Білорусі. Угу. Дякуємо. Дякуємо, пане Ростиславе. Ростислав Смірнов, екс-радник міністра внутрішніх справ, політичний експерт, долучався до нас в ефірі. Говорили, зокрема, про перспективи нових ракетних обстрілів і подій на фронті на фоні того, що відбувалося в Росії вихідними. Далі будемо говорити про загрозу, яка ще одна, про ще одну загрозу, яка нависла над Україною, зокрема над усім світом. Закликає і президент України Володимир Зеленський звернути увагу на цю проблему усю світову спільноту. Звісно, будемо говорити про нову загрозу теракту на Запорізькій атомній електростанції. Росіяни вже затвердили план підриву ЗАЕС. Про це заявив голова української розвідки Кирило Буданов. Він переконаний, що російські війська перемістили транспортні засоби, начинені вибухівкою, до 4-6 енергоблоків. За словами начальника ГУР, остаточний наказ росіяни про підрив може бути спричинений просуванням наших військ на лівий берег Дніпра та черговою поразкою окупантів. Створення зони ядерного лиха Росія розглядає як запобіжник подальшого просування сил оборони України. За словами Буданова, зараз не вистачає лише одного. Ситуація ніколи не була настільки серйозною, як зараз. Єдиний елемент, якого не вистачає, це наказ діяти. Тоді це може статися за лічені хвилини. Петренко, політолог. Пане Ігоре, вітаємо. Дякую, що завітали. Вітаю вас. Пане Ігорю, ну, розуміємо, нині Запорізька атомна електростанція знаходиться в окупації, контролюється, зокрема, Росатомом, проти якого ще санкції введені не були, зокрема, це важливо пам'ятати. І поки ця станція знаходиться під контролем цієї державної російської компанії, дехто з аналітиків твердить, мовляв, Путін не піде на такий крок, як підрив цього об'єкту, адже це, мовляв, зачинить останні двері до якихось умовних, можливих там переговорів і взагалі якихось переговорних дипломатичних процесів. Як ви вважаєте, чи готовий нині Путін піти на такий крок, адже розуміємо, що після цього там навіть будь-які розмови про взагалі мирне врегулювання, навіть на, ну, не знаю, тут далі це стає все дедалі серйознішим, і це, можливо, буде вже крок абсолютно, який, ну, призведе до не повернення якоїсь крапки, коли повернутися назад буде не можна. Ну, ви розумієте, що чи може піти на це Путін? Так, він може на це піти. Ми, на жаль, маємо вже кейс підриву Каховської ГЕС, що, в принципі, прирівнюється до використання зброї масового ураження, і ми бачимо реакцію світу, яка є, ну, недостатньо відповідно серйозною, і, в принципі, окрім там глибокого занепокоєння, так, якихось серйозних дій щодо Російської Федерації не було відповідно застосовано. Тому, на жаль, ситуація з ЄС, вона дійсно викликає занепокоєння. Ми маємо дані відповідно нашої розвідки, ми маємо заяви відповідно нашого президента, які говорять про те, що це серйозна небезпека і що дійсно вони до цього готуються. Так, чи буде це застосовано чи ні, питання залишається відкритим. Але знову ж таки, Путін зараз перебуває в доволі складній ситуації, оскільки іде наступ українських відповідно військ. Да, можливо, він є таким повільним, але він є ґрунтовним. Та є вже успіхи, вже сьогодні ми чуємо, так, Рівнопіль, ну і так далі. Та багато можемо що
перераховувати, багато чого не можемо відповідно перераховувати, ми це чудово розуміємо. Тому він втрачає території, однозначно йдуть доволі жорсткі відповідні бої, вони несуть серйозні втрати, а тут ще внутрішня ситуація, яка підливає теж масло відповідно у вогонь. І Путіну, звичайно, йому треба якось реагувати і треба якось гасити відповідно ці от пожежі. Тобто йому на щось треба переключити відповідну увагу, йому, значить, потрібно показати якусь іншу там страшну відповідну історію, або типу показати, що він якийсь мачо. І я не виключаю, що він може розглядати ситуацію з ЄС як якраз такий варіант. Дійсно. І звинуватити потім Україну. Ну, спробувати звинуватити Україну, але зараз вже складно буде це зробити. Чому? Тому що є чітка заява, відповідно, з боку нашої розвідки, Буданова, з конкретикою, де, як, що, відповідно, там закладено і так далі. І є заяви, відповідно, президента, є звернення до партнерів, постійно йде, відповідно, обмін інформацією і так далі. Але він може собі залишити це як щось для внутрішнього користування, для свого, відповідно, населення. І, знову ж таки, він може це розглядати як створення певної зони, зони відчуження умовно, да, після такого теракту, де тупо не можуть відбуватися бої, де вони можуть якось там щось там перекинути, можливо, якісь свої війська і так далі. Ну, хоча, знову ж таки, якщо звертатися до Каховської трагедії, то ми бачили, що багато військових Російської Федерації, вони постраждали, відповідно, від того рішення, яке вони так само ухвалювали. Але, знову ж таки, Путін не рахується, відповідно, з людьми і з своїми, відповідно, втратами. Безумовно, ми маємо, було би добре мати певні превентивні заяви, та, з конкретним алгоритмом дій, що буде робити Захід і наші партнери в ситуації, якщо щось відбудеться відповідно на ЗАЕС. Тому зараз у Путіна складний вибір. Він не має можливості звинуватити Україну, тобто він може це зробити, але фактажем підтвердити це буде відповідно доволі складно. З іншого боку, його підтискають, йому потрібно щось робити, якісь дії. Тобто або там якийсь марш-бросок спробувати на Київ організувати, да? Тому що по всій іншій лінії фронту в нього точно нічого не може бути, або спробувати якусь ситуацію створити там в прикордонних районах, наприклад, біля Харкова і так далі. Але знову ж таки, я не військовий експерт, але з тієї інформації, яку ми на сьогоднішній день володіємо, резервів немає особливо. І цей марш Пригожина теж показав, да, що не було особливо кому там Москву боронити. Тому ці сценарії теж вони виглядають якось доволі такими складними. Плюс іще одна історія, що ви знаєте, да, що ситуація з Пригожиним, це, можливо, якраз був певний привіт, да, певних там елітарних груп, в тому числі частини, можливо, ФСБ, які не дуже згодні з необдуманими кроками Путіна потенційно. Якраз може мова йти про ЗАЕС і використання тактичного ядерного зброєння. Тому що, як ви слушно кажете, це точка неповернення. При ймовірністю цього сценарію, чому саме ви розглядаєте це як одну з ймовірностей? Давайте про це поговоримо пізніше. Зараз запитаємо експертів, якщо раптом, не доводи Боже, стається таке, що росіяни підривають Запорізьку атомну електростанцію, ми всі сподіваємося, що цього не станеться. Але світ має розуміти, якими можуть бути наслідки. Ми про це запитаємо в експертів. І до нашої розмови приєднується Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги, а також Олексій Пасюк, заступник директора громадської організації «Екодія». Вітаємо вас обох. Вітаю. Тетяна Валентинівна, спершу до вас запитання. Отже, якщо стається таке, що росіяни підривають Запорізьку атомну електростанцію. Ми всі розуміємо, ніхто цього не хоче, насправді. Але для того, знову повторюся, щоб світ розумів, наскільки це може бути масштабною ця катастрофа, якими можуть бути її наслідки відразу, в перші ж години і результати на роки. Давайте ви нам розтлумачите. Нам не треба нічого моделювати в цій ситуації, тому що ми точно знаємо уже ці наслідки. Україна пережила найстрашнішу ядерну аварію, і ми реально вже більше 30 років займаємося ліквідацією наслідків. І коли ми говоримо про ймовірну аварію на ЗАЕС, повторюю, тут не потрібні моделі, у нас ця модель розгорнута в практичній площині. В першу чергу, найменший викид і потрапляння радіоактивних елементів навколишнє середовище призводить
до їх розповсюдження. Треба лише зараз отут жорстко фокусувати увагу на тому, що навіть якщо відбудеться якийсь локальний вибух, то саркофаг Запорізької АЕС влаштований таким чином, що такого повномасштабного ядерного вибуху, який був на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС, такого не буде. І значить, площа розповсюдження радіоактивних елементів буде значно меншою. Є інші можливі варіанти і варіації, які готують ці нелюди і ця орда, яка хоче скористатися присутністю на Запорізькій АЕС і шантажувати не тільки Україну, а весь світ. Але повторюю і наголошую, що ці масштаби, от, судячи з тих подій, про які сказав президент України, і орієнтуватись треба виключно на офіційну інформацію з високопоставлених офіційних осіб, то ми маємо говорити про 30-кілометрову зону ураження в першу чергу. І це буде розповсюдження в атмосфері, в залежності від рози вітрів в різний час, в різну пору року роза вітрів різна. Також ми будемо орієнтуватися і будемо знати, куди ця роза вітрів буде спрямовуватися радіаційне забруднення. Це не люди, це природа. Крім того, ці радіоактивні елементи потрапляють на ґрунт, потрапляють на водні об'єкти. І от друга частина, крім забруднення атмосферного повітря, це забруднення поверхневих вод. На жаль, значна частина українців користуються водою з поверхневих джерел. І от якраз Каховка показала важливість водопостачання з підземних джерел і влаштування цих бюветів, з яких можна брати питну воду для того, щоб користуватись населенню. Це захищені джерела питного водопостачання. І от якраз загроза забруднення поверхневих вод, які поступово потім це забруднення осідає в мулах, і Дніпровський каскад на глибині більше метра має цей прошарок радіонуклідів, які потрапили після Чорнобильської АЕС. Тобто в разі нового розповсюдження радіоактивних елементів це буде також відбуватись. Крім того, це потрапляє в зелену масу, тобто потрапляє на дерева, на трав'яний покрив, в підстилку, і потім довгий час буде це випромінювання, ну, ці елементи там будуть зберігатися, і буде ризик радіаційного забруднення людей, які будуть знаходитися поблизу. І от цей багатокомпонентний вплив радіаційного забруднення, він якраз, ну, от на сьогоднішній день, виходячи з заяви президента України Володимира Зеленського, є найбільш ймовірним, очікуваним, і я точно знаю, що зараз ведеться грандіозна підготовка населення, організаційні заходи вживаються для того, щоб абсолютно моментальна була реакція всіх підготовлених організацій для того, щоб людей евакуювати, людей попереджати. І є дуже важливим є сьогоднішній виступ публічний пана Клименка, який відповідає за ці питання, що треба робити населенню. І головне, щоб ця інформація зараз дійшла до людей, і всі люди були максимально підготовлені. Що стосується природного середовища, звичайно, цей вплив буде відчутним, і вже в залежності від масштабування ми будемо розуміти, яка територія є ураженою і яка шкода для довкілля, масштаби цієї шкоди будуть, ну, з'ясовані. Тетяна Валентинівна, а якщо говорити, ви сказали, що все залежить від природи, якщо стається, не правди Божий, підрив, все залежить від природи. Давайте теж змоделюємо наперед найкращий і найгірший варіант. Якщо уявімо там спекотний день, то що, то ця хмара не розповсюджується. Якщо це день вітряний, негода, то навпаки. Я не еколог, будьте ласкаві, поясніть там. Ну, в більшій мірі це не екологи можуть коментувати. І ще раз хотіла би наголосити, колеги, на тому, що ми маємо бути всі відповідальні зараз за інформацію, яку ми подаємо. Абсолютно всіх до цього закликаю. Всі напружені, всі сконцентровані на цих подіях і на цій інформації. Саме тому, ну, кожен має зробити на своєму місці те, що він може зробити. В першу чергу захистити себе, свою сім'ю,
людей, які поблизу тебе знаходяться. Але якщо ми говоримо про ситуацію природну із природними явищами, звичайно, в безвітряний день це знаходиться, хмара ця знаходиться і осідає поступово на ґрунт, на водні, на рослини, на водні об'єкти, на приміщення, будівлі і таке інше, на горизонтальні площини, і це буде зберігатись досить довго. Якщо це буде вітряний день, знову ж таки, куди буде спрямована роза вітрів, там той шлейф буде і спостерігатись. Коли відбулася аварія на Чорнобильській АЕС, тоді все приховувалось, жорстко все засекречувалось. І перша інформація зі скандинавських країн до нас дійшла про те, що відбувся вибух, і є, уявіть собі, де Україна, і де скандинавський півострів, туди долетіли радіонукліди буквально за 5 днів. Тому зараз всі абсолютно на це налаштовані, є космічне спостереження, є пости спостереження розгорнуті, тому ми точно будемо знати зону ураження і вже діяти будуть відповідно всі органи спеціальні, які до цього залучені. Вже зараз це все підготовлено для того, щоб відповідно, адекватно і максимально оперативно реагувати. Ми впевнені, що так. Якщо, не приведи Боже, станеться, реакція буде абсолютно іншою, ніж за часів Радсоюзу, коли все приховувалося, все покривалося темним покривалом. Пані Тетяно, ми вас потім пізніше попросимо ще назвати те, як можна себе захистити і свої родини, своїх близьких, своїх співробітників, якщо це стається в будній день, в робочий час. Ви потім нам це розтлумачите. А зараз, пане Андрію, можна про те, насправді, як... Пане Олексію, перепрошую, про те, як ви реагуєте на останні заяви ворога щодо ймовірності підриву і шантажу Запорізькою атомною електростанцією. І, власне, як ми, українці, зараз можемо реагувати, як держава може реагувати, і чому поки немає такої яскравої реакції, наприклад, від того ж МАГАТЕ? Чи, можливо, вона є і цього достатньо? Давайте... Трохи, дуже багато всього. По-перше, треба розуміти, що вже сам факт, що є російська армія на ЗАЕС, це вже є військовим злочином. І, відповідно, наявність там військової техніки, зброї, це вже вплив на безпеку станції. Тому що, в принципі, атомна станція – це місце повищеної небезпеки, і тому будь-хто, наявність там будь-кого, це вже проблема, не кажучи вже про наявність вибухівки. Але є різні сценарії, що саме може відбуватися. Треба пам'ятати, що зараз станція фактично зупинена, і відповідна аварія, яка буде відбуватися, скоріше за все, ми не кажемо про сценарій, коли швидко щось відбулося. Тобто це будуть години там, чи доба, чи кілька добів, тому що зараз найбільшу небезпеку вбачають в тому, що не буде охолодження палива ядерного, відповідно, воно може розплавитися, і, скажімо, радіоактивні матеріали потраплять до атмосфери. І тут важливо дуже реагувати адекватно на те, що буде відбуватися, тому що одна це з проблем, яка вже сталася, це те, що люди активно намагаються, я не знаю, запастись йодом і пити таблетки. Цього не потрібно робити до того, як не буде вказівки. Тим більше, що зараз очікується, що якщо щось станеться безпосередньо на блоках, а там може бути, наприклад, рядом є сховище відпрацьованого палива, там просто може бути місцевий виток. Але в будь-якому разі не очікується вплив саме від радіоактивного йоду, тому сценарій, коли потрібно пити таблетки йодовані, малоймовірний. Це треба, тобто важливо не робити зайвих кроків. Для будь-кого потрібно пам'ятати про те, що треба обмежити вплив саме. Ну і від собі це просто пил, радіоактивний пил, який треба забезпечити, щоб він не попав до організму. Тобто забезпечити, щоб там квартиру не попало пил, щоб респіратор чи там марлєву пов'язку. Але повертаючи до того, до реакції. Справа в тому, що у нас дуже великі очікування від МАГАТЕ, яких не може таких насправді бути. Тобто, звичайно, важливо, щоб будь-яка країна, яка є членом МАГАТЕ,
піднімали питання напряму з Росією, тому що виходить так, що Росія і кожна країна МАГАТЕ підписала угоду, за якою те, що відбувається, не має відбуватися. Так? Тобто Росія підписувалася, що вона не буде використовувати атомні електростанції під час збройних конфліктів як об'єкт зброї. А по суті, зараз там створена військова база на Запорізькій АЕС. Відповідно, це ніяк не може бути безпечним місцем. Відповідно, вплив тут ще ми повинні розуміти, що атомна енергетика в принципі зараз знаходиться в такому стані, коли дуже мало компаній, які щось роблять, дуже мало країн, тому що в принципі тренд такий, що ті компанії, які працювали, країни, які працювали, вони відмовляються від атомної енергетики. І те, що ми бачимо, це в результаті дуже велика залежність від Росатому по всьому світу. Виходить так, що ми саме не бачимо зараз адекватних санкцій до Росатому, саме тому, що фактично, навіть якщо це стосується США, вони виявляються залежними від російської атомної корпорації. От, зокрема, не допустити катастрофи на Запорізькій атомній електростанції закликав президент України Володимир Зеленський. Він нагадав, що світ попереджений про загрозу теракту на ЗАЕС, а отже світ може і повинен діяти, наголосив президент. Перші реакції на цей заклик вже є, так, республіканець Лінсі Грем та його колега-демократ Річард Блументаль внесли до Сенату США проєкт резолюції про те, що ядерна аварія на ЗАЕС спричинить потужну військову відповідь зі сторони Північно-Атлантичного альянсу. Якщо Росія спровокує вибух реакторів найбільшої у Європі атомної станції, радіаційне забруднення неминуче пошириться і на країни НАТО. Сенатор Блументаль заявив, Путін і його військові мають розуміти, що в цьому випадку їх буде знищено. Пане Ігорю, ну от бачимо вже, зокрема, реакції світових лідерів і от представників обох партій у Сполучених Штатах. Наскільки, як ви вважаєте, вони відповідають масштабу тієї загрози, яка є зараз? Чи все ж таки нас не влаштовують просто політичні заяви, які лунали протягом великої кількості подій, про які попереджала, зокрема, українська влада? Вони врешті таки ставалися. І теж всі були обурені, всі закликали зупинитися. Як вам тепер вдається, наскільки адекватна реакція? Ну, я думаю, що реакція, вона поки що доволі квола і слабка насправді. Та, дійсно, ми маємо заяви політиків з різних країн, але, як правило, це там сенатори, конгресмени, але це не президенти, не очільники урядів. Ну і так далі. Да? Тобто рівень трошки різний. Ну, звичайно, що вони, напевно, не хочуть відповідно спішити, а хочуть все детально перевірити. Зрозуміло, що українська сторона надала свої відповідно докази. Там вони, можливо, комунікують з МАГАТЕ, але, як на мене, ну, МАГАТЕ трошки ангажована явна організація. Тому давайте що... трошки детальніше про це. Так? Вони зараз найголовнішу роль мають виконувати взагалі у цьому процесі? Ну, звичайно, ну, дивіться, дійсно, ми можемо говорити про їх там функціонали там, і так далі, але там наявність дуже серйозного є російського відповідно лобі. І, в принципі, знову ж таки, от абсолютно правильно казав пан Олексій з приводу того, що Російська Федерація, вона вже порушила всі можливі там конвенції, договори і так далі. І, на жаль, що немає реакції. По сутністю військових на ну, безумовно, безумовно, абсолютно. А ставлення до працівників Запорізької станції, ну, тут багато, звичайно, про що можна говорити. Вони фактично в заручниках тримають там людей і в нелюдських, відповідно, умовах. Тому, звичайно, вже на це мала бути реакція, в тому числі і вочевидь накладення санкцій на Росатом. Це те, про що давно вже говорить санкційна група Макфола Єрмака, це те, про що говорить і президенти. Ми взагалі про це говорили з самого початку, як Чорнобильську станцію окуповувала відповідно Російська Федерація. І, на жаль, оце кволість цієї реакції от в таких речах, вона призводить до почуття певного безкарності. І того, що Путін готовий, вочевидь, іти, за даними, зокрема, нашої розвідки, на наступні кроки і фактично все вже підготовлено. Єдине питання – це лише наказу. Звичайно, що це також елемент певних і торгів, і тиску, ядерного шантажу в широкому контексті. Не лише в питанні використання ядерного зброєння, але в питанні створення таких от техногенних катастроф. Тому, як на мій погляд, звичайно, що світ він реагує доволі відповідно кволо. Але, знову ж таки, йому доведеться реагувати доволі сильно і потужно. Можливо, зараз йде певне погодження, вироблення певних рішень, не спішать поки що їх там оголошувати, але я впевнений, що
що громадськість в конкретних країнах, вона ну, не зрозуміє, коли не буде якоїсь жорсткої реакції, тому що коли ми говоримо про там, ядерну зброю, або коли ми говоримо, зокрема, про... І про ядерну зброю, да, і коли ми говоримо про загрозу, яка несе з собою це от зараження, так, і оцей от там хмара, да, потенційно, куди де вона може піти, це буде викликати дуже серйозне занепокоєння, і буде виникати дуже багато питань до урядів різних країн щодо того, як відповідно реагувати і діяти. Як на мене, звичайно, що це дуже погане політичне рішення для самого Путіна, якщо він віддасть, і воно дійсно призведе до доволі складних і неповоротних для нього процесів. Але, на жаль, можливість таку ми не можемо відкидати. Насправді, от агресія Російської Федерації, вона показала таку інституційну слабкість багатьох міжнародних організацій, і ООН, і МАГАТЕ, ОБСЄ теж можемо тут відповідно називати, які фактично просто не здатні справлятися з таким рівнем загроз, які відповідно виникають. Да, ми можемо казати про слабкість мандату, але, вочевидь, тоді потрібно проводити трансформацію, зміни, якісь реформи, оскільки ну, загроза вона є, ось вона наочно присутня. Да? Це не те, що ми там територизуємо, а якщо ці от і мандати, і можливості, і засоби, інструменти, які він може використовувати, не відповідають цим реаліям, то ми повинні, значить, якось це підкоригувати і внести відповідні зміни. Ну, це дискусія, відповідно, довга, але мені здається, що Росія, вона розуміє силу. І поки ти не продемонструєш силу, в тому числі якась консолідована позиція там західних країн, чи якщо, не дай Боже, щось трапляється на ЗАЕС, ви отримуєте перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте і так далі, ну, він навряд чи почує і візьме відповідно це до уваги. Ну, що це може бути? Добре, санкції проти Росатому, хоча попри те, що деякі європейські країни, наскільки я розумію, залежні якраз від постачання атомної енергії з території Російської Федерації, утім, окей. Окрім санкцій, які можуть бути ще запобіжники, з якими нам можуть допомогти наші партнери, до яких звертається президент України Володимир Зеленський? Ну, нехай безпосередньо вони підв'яжуть передання, присвідчення передання України F-16, атакамсів, там, різних ракет, там, до, худай, бодай, до там, тамагавків, наприклад. Ну, це я так фантазую, але, тобто, ну, конкретні такі от практичні, ну, практичні відповідні речі. Я не спровокую ще більшу реакцію, да? Більш якусь посилену з боку Кремля. Ну, я думаю, що це все ж таки може бути виступати певним стопом, ну, тому що одна справа, коли надання Україні зброї, вона розтягнута відповідно в часі, є певні лімітовані обмеження там по кількості, а інше, коли кажуть, що ми все тоді Україні віддамо для того, щоб вона швидше тебе захистила і звільнила відповідно свою територію. Ну, думаю, що тут позиція, реакція, вона буде трошки інша. Давайте, власне, поговоримо про те, як може вплинути те, що відбувається зараз на ЗЕС, і чому, ймовірно, Кремль використовує ЗЕС як один з своїх, не знаю, там, чи останніх, чи передостанніх козирів, аргументів в цій війні, яку він сам розв'язав? Ну, точно не останній, бо є ще ядерна зброя. Справді, передостанній. Кремль використовує шантаж, можливу аварію на Запорізькій атомній електростанції, щоб стримати український контрнаступ, вважають фахівці Американського інституту вивчення війни. Вони вказують на те, що Росія неодноразово вдавалася до подібних погроз у минулому, намагаючись вплинути на дії оборонних сил України та зупинити підтримку Києва Заходом. Втім, у разі терористичної атаки на АЕС радіоактивний викид буде важко контролювати. Потенційно він може вплинути на російські сили сильніше, ніж на українські. Відповідно, навмисний радіологічний інцидент залишається малоймовірним, але не неможливим, заявляють експерти Інституту вивчення війни. Тетяна Валентинівна, для того, аби ворог розумів, наскільки те, до чого він може прийти зрештою, до підриву атомної електростанції, воно страшне для нього, для самого ворога, наскільки воно загрожує самій Росії. Давайте поговоримо, бо дехто з експертів оцінює, що теракт на Запорізькій атомці, якщо він станеться, то він вплине на життя приблизно 1 мільярда людей у 40 країнах світу. Саме тому світ має зупинити окупантів. Я бачу, ви вже хитаєте головою, напевно, бажаючи сказати, що масштаб буде не таким, але однак, чи є загроза для самої Росії, для самих росіян?
Перше, знову ж таки, я хотіла наголосити і запросити всіх експертів, учасників дискусії, всіх розмов до абсолютно виважених висловлювань. Тому що коли від України лунають ті речі, які не відповідають дійсності, дуже погано і неадекватно потім реагують на наші заклики про допомогу. І от розкидання цими цифрами зараз в цій ситуації є абсолютно недопустимим. Ми можемо говорити виключно виходячи з нашого власного негативного і трагічного досвіду вибуху на Чорнобильській АЕС. Зараз ми можемо виходити виключно з тої інформації, яка є в наявності. Тому що коли пан Гроссі заявляє, що ставок охолоджувач не замінований, це не означає, що він не замінований. Для нас це погано, бо це говорить мені представник найпотужнішої і профільної міжнародної організації. Але досліджень на території промислового майданчика Запорізької АЕС, досліджень ставка охолоджувача, стінок укосів ставка охолоджувача не відбувалося. І саме тому ніхто ні з нашої сторони, ні з боку пана Гроссі не може робити таких заяв. Воно замінований ставок охолоджувач чи ні. Це є космічні знімки. І ми можемо зараз довіряти виключно космічних знімків, які вони, як вони відображають. Щодо дій Росії, це навмисні дії. Тому що, наприклад, в статті 56 додатку до Женевських конвенцій то йде мова, що абсолютно заборонено вживати будь-які дії, які стосуються гребель, дамб і атомних станцій. І якщо навіть на цих об'єктах критичної інфраструктури, цивільної інфраструктури знаходились би військові об'єкти, країни, які воюють між собою, не мають права використовувати цю територію. Росія це вже порушила ганебно і грубо порушила Женевські конвенції і ці всі документи. І це свідомі дії для того, щоб вразити найбільшу кількість території і населення. Хто-хто, а Росія точно знає, які це наслідки радіаційного забруднення. Тому що після Чорнобильської АЕС значна територія України, північ України, Білорусі і Росії були вражені і досі мають радіаційне забруднення. Тому дії Росії ми можемо розглядати виключно як ядерний шантаж для того, щоб зупинити наступ України, для того, щоб зупинити настання перемоги. І вони думають, що в такий спосіб посіють паніку серед населення. І саме якраз з цієї точки зору є дуже важливим заходи органів влади, які зараз здійснюють це оповіщення, що чітко треба робити в даній ситуації. І для нас перше, якби є загрози, прямої загрози підриву немає. Це мають всі зрозуміти. Будувалася ця споруда таким чином, що вона не може бути уражена навіть підривами зсередини. Після Фукусіми, після аварії на Фукусімі, всі наші атомні станції, не тільки України, всього світу, пройшли тест стрес і для того, щоб різні розпрацьовувати варіанти, в тому числі і зменшення прямого постачання води, ставка охолоджуюча, є резервні джерела. Але, звичайно, проблема в тому, що там знаходяться росіяни всередині. І вони знають різну технологію, тим більше будувалась ця станція. Тоді, коли всі спеціалісти Радянського Союзу були до цієї інформації і документації залучені. І всі знають прекрасно всі боліві точки будь-якої атомної станції. Тому зараз ми маємо бути свідомими, що є така загроза прямого розповсюдження радіаційних елементів великої кількості, меншої кількості. Терміново чи довгостроково цей буде витік? Він буде розвою вітрів розповсюджений на північ, на схід чи на південь? Це все варіанти, коли будуть визначені в момент, не дай Бог, настання цієї ситуації. Я глибоко переконана, що світ зараз більше, ніж говорить, але центри прийняття світових рішень контролюють цю ситуацію. Тому що розповсюдження радіоактивних елементів
однозначно не буде обмежено територію України або навіть прикордонних наших країн. Це з Фукусіми за 11 днів долетіли радіоактивні елементи до Європи. От пройшло рівно 11 днів, і ці елементи забруднення були вже в Європі. Всі розуміють зміст шантажу Путіна, всі розуміють, як треба реагувати, я в цьому переконана, це вже не іграшки. Головне зараз в Україні всім бути неспокійними, але спеціально налаштованими на те, що це може нас бути очікувати. В першу чергу, кожна людина має знати, що не де, якщо відбудеться сигнал тривоги, а він не буде той тривоги, який зараз. Це буде дуже довга сирена, яка не перестає дуже довгий час. І всі в цей час мають зрозуміти, що цей момент настав. Де би ви не знаходились, ви маєте зайти в укриття, в приміщення, щільно закрити за собою квартирки. І на це налаштовані всі. В дитячих садочках, якщо будуть діти, то батьки не мають бігти за ними з тим, щоб отримати це забруднення на себе, потім взяти дитину, яка була в чистому приміщенні, і передати дитині це забруднення. Всі мають зараз, вся країна має налаштуватись на інший абсолютно лад. Ми маємо нести відповідальність за кожен свій крок. Ми маємо бути в будівлі, тому що це пил, колеги правильно сказали, це пил, який осідає на дахах, на всіх горизонтальних поверхнях, на ґрунті, на листях дерев. Тому зайти в укриття або зайти в приміщення і там знаходитись. Війна показала українцям, що ми вже маємо певний запас продуктів. У нас є підручні засоби для того, щоб це приготувати. Звичайно, зараз треба мати в приміщенні достатню кількість води, щоб вистачило на 24 години. Та територія, яка буде охоплена розпиленням, вона це все осяде, і за 24 цього вже не буде в повітрі, і люди можуть фактично буде вийти в залежності від того, де ви знаходитесь від точки аварії. Тетяна Валентинівна, якщо це дальше, то значить... Ви згадували також про препарати йоду. Це теж варто пам'ятати, як з ними слід поводитися. І пан Олексій теж нагадував про те, що з ними тут треба, навіть я не знаю, це слово обережно поводитись не підходить, їх не варто вживати на власний розсуд, боронь Боже. Давайте ми нагадаємо, для тих, хто ще не чув, для тих, хто, можливо, не знає, що превентивне вживання препаратів йоду, нібито для захисту від наслідків можливої аварії на Запорізькій атомній станції, не має жодного сенсу. Ба більше, воно створює серйозні ризики для здоров'я, пояснюють фахівці Державного науково-технічного центру з ядерної та радіаційної безпеки. Йодна профілактика застосовується для того, щоб наситити щитоподібну залозу людей, які ризикують опинитися в зоні зараження, стабільним йодом. Але це доречно лише в випадку аварії на працюючому енергоблоці, де одним з продуктів реакції є радіоактивний ізотоп йоду. Втім, період його напіврозпаду лише 8 днів, а так як реактори Запорізької атомної електростанції зупинені ще восени, радіоактивного йоду в них уже немає. І навіть у разі розгерметизації активної зони він не потрапить у навколишнє середовище. Таким чином, ковтати пігулки чи настоянку йоду для профілактики не лише безглуздо, але навіть шкідливо. Це може спричинити опіки слизової та отруєння. Пане Олексію, а можете детальніше от розповісти для наших глядачів, яка з нині ситуація загалом от безпосередньо на Запорізькій атомній електростанції? Так, ми знаємо, що працює зараз лише один реактор для того, щоб забезпечувати і саму станцію, і там поселення, ймовірно, там в енергодарі, там енергією. Утім, от ми тільки-но повідомили, що вживання йоду тут недоречне. От про те, який реальний стан речей нині там, розкажіть, будь ласка. На жаль, я не знаю реального стану речей. Справа в тому, що інформація трохи різниця. Наскільки я розумію, зараз електроенергію не один блок виробляє. Мова йшла про те, що там 5 блоків вони в холодному зупиненні, а один наче був в гарячому, і наша адміністрація ядерного регулювання, чи інспекція вона зараз, да, регулювання, вона зробила рішення, то прийняла рішення, що він має бути зупинений, але станція його не виконана, тому що вони, ну, скажімо так, росіяни фактично самі приймають ці рішення. Ну, і відповідно, отак ситуація. Тобто
йоду там нема. Ми можемо думати, що там є інше, і наскільки воно буде розповсюджуватися під час аварії. Але просто нема зараз шляхів для того, щоб себе захистити превентивно, фактично. Тобто завдання при будь-якій аварії – просто не оказатися під впливом радіоактивних елементів, які може бути. А це може бути, якщо ми дивимося там на історію, у нас це був там стронцій, цезій, який теж може бути людиною, скажімо так, стати частиною вашого організму. Але, знову таки, ми зараз не варто придумувати, як саме може відбуватися сценарій, тому що цих сценаріїв багато. І є сценарієм, за яким аварія створить радіоактивне забруднення безпосередньо на станції і може не вийти за її, скажімо так, територію. Проблема в тому, що в будь-якому разі це питання потім забруднення, яке буде довгострокове, і аварії, яку потрібно буде вирішувати. І тому з самого початку, коли обговорювалося, що буде на станції, який ризик, відразу було питання, що буде відбуватися, коли росіяни будуть виходити з станції, як вони будуть виходити. То, звичайно, поки вони контролювали і контролюють територію ситуацію, вони не зацікавлені безпосередньо, щоб там була аварія, тому що це теж для них проблема. Але якщо вони почнуть, чи коли вони почнуть відходити, це буде той момент, коли буде ризик більший, що щось піде не так. Крім того, ми маємо розуміти, що на атомній станції не обов'язково, щоб щось було зроблено спеціально, щоб створити аварію. Проблема в тому, що є дуже багато різних сценаріїв, що може піти не так, і не всі вони кажуть про те, що навмисно щось буде зроблено. Коли є там військові, коли люди там ходять, які не мають бути там, коли вони там щось роблять, є ризик, що щось піде просто не так і буде розвиватися сценарій якоїсь аварії, яка просто не передбачена. І це те, що завжди відбувається з атомною енергетикою. Ми ж знаємо про що. То, що побудоване, щоб не було аварії. Тому що продумано, що може піти не так, і там створені якісь захисні механізми. Але ми постійно бачимо, що доля придумує новий сценарій, що саме йде не так, і тому ми отримуємо такі аварії, як на Фукусімі. Коли наче люди приймають заходи для того, щоб забезпечити, щоб аварії не було, вона відбувається. Надзвичайно важливо, насправді, все це пам'ятати. Дякуємо, пане Олексію, що допомагали розібратися. Олексій Пасюк, заступник директора громадської організації «Екодія», долучався до нашого ефіру. Пане Ігорю, невже ви вірите, отак, як каже пан Олексій, що там нічого не станеться, допоки там залишаються російські війська на самій станції? Мені здається, що сам Кремль, він ніколи не жалів, насправді, ні своїх фахівців-ядерників, ні своє військо. І, насправді, те, що вони лишаються там, це не є таким запобіжником того, що Росія не вчинить теракт. Ну, є просто прецеденти. Це підрив Каховської ГЕС, затоплення першої лінії оборони і частини військових там теж. І тіла російського війська, яке ми потім спостерігали, яке вже випливало на берег? Звичайно. Тому, ну, знову ж таки, Путін наразі він схильний до якихось таких імпульсивних відповідно дій, а теж не можна виключати ексцес відповідно виконавця в цій ситуації так само. Тому присутність російських військ не є стримуючим чинником. Mm-hmm. З іншого боку, вже багато говорили з приводу там розів вітрів, як це може розповсюджуватися і так далі. Це може бути потенційною загрозою, яка виведе з боєздатності там частину російських військ. Ну, теоретично, ну, можемо відповідно таке припустити. Але, знову ж таки, до кінця ми не знаємо, що твориться в голові Путіна, як він розглядає відповідно такий варіант. Можливо, йому будуть доповідати і скаже, що ми все так підготували чітко, гарно, що це всі подумають, що це Україна, а ми тут будемо відповідно не до чого. І зараз, як на Україну почнуть тиснути, що вона, значить, там пішла на
на якісь поступки, у нас зараз будуть якісь там перемовини, ну і так далі. Ну, це теж не можемо, на жаль, ми відповідно виключати. Але точно присутність російських військ не є стримуючим чинником для Путіна, щоб відповідним чином діяти. Ні на самі атомні електростанції, ні насправді на окупованій частині Херсонщини. Так. Це все не є стримуючим фактором. Не ми, не є, ні. Ми обіцяли з вами розглянути оцей паралельний сценарій того, що відбувалося з Пригожином в самій Росії, і, власне, того, що відбувається на АЗС. У вас є якісь теорії? Ні, ну, що дивіться, ці речі пов'язані? Що продемонструвала ця ситуація відповідно з Пригожином? Да? Те, що є контреліти фактично, можливо, вони ще не контр, да? Але інші елітарні групи, в тому числі і в самому ФСБ, які ну, втомилися від війни, яких, яким дуже заважає той тиск, який є, арешти відповідно їхнього майна, персональні там санкції і так далі. І якраз, можливо, вони і хотіли продемонструвати певний дати сигнал щодо необдуманих кроків, в тому числі по питання ЗАЕС, використання тактичного ядерного озброєння і так далі. Да? Ну, тобто розмити оцей от монополію на ухвалення рішень самим Путіним. Ми ж знаємо, да, багато різної інформації про те, як ухвалювалося рішення щодо нападу на Україну. Ми знаємо, що частина силовиків доволі велика, вона була фактично проти, так само був проти там олігархати і так далі. Тому, звичайно, що це не може довго тривати. І знову ж таки, оця от монополія на прийняття рішень, вона сьогодні розмивається. Як далі вона буде, подивимося, тобто на які кроки захоче піти Путін. Може, зараз організує там полювання на відео і ще щось, але поки що ми цього не бачимо. Да? Як правило, це відбувається доволі швидко, і вже десь когось треба вішати на червоній площі, показувати, які ти матчі, які ти, відповідно, сильний. Тому такі речі теж не варто, відповідно, відкидати, тому що, знову ж таки, хто такий Пригожин? Пригожин не є самостійною особою. Пригожин, вочевидь, давно ще був під час свого тюремного строку, да, я нагадаю, що йому дали 12 років, з яких він 9 відсидів, міг бути завербований. Чому міг бути? Тому що ну, його подальша кар'єра, вона якраз показує, що близькість до Путіна, вона теж навряд чи там просто на фоні якоїсь там дружби. Очевидь, це по лінії там ФСБ. Тому, знову ж таки, це не відбувалося сама по собі ініціатива, відповідно, виключно Пригожина. Це, я думаю, тут є більш широкий контекст. З одного боку, да, ми можемо говорити, що це виключно меркантильні речі. Ну, тобто, пиріг звужується, хочеться більше шматки якось отримувати. Це питання перерозподілу. З іншого боку, це напряму все одно корелюється з міжнародною ізоляцією Російської Федерації, відповідно, з її майбутнім. Вона все ж таки була інтегрована в економічні зв'язки з Європейським Союзом, ну, з багатьма іншими. Це технологічні певні речі. Ну, коротше, тобто тут все відповідно сходиться. Тому ну, будемо далі дивитися, чи зможе це якось вплинути на подібні речі, чи відповідно ні. Просто я думаю, що частина еліти, вона думає, ми ж чули перемовини, да, різних олігархів між собою, що Путін, він втрачає зв'язок з реальністю. І доволі іншого Пригожина. Да, зокрема, іншого Пригожина. Доволі серйозно. І це викликає занепокоєння, і це провокує до певних дій. Тобто, якщо зараз нічого не робити, то Путін, він може привести Росію до краху. Тетяна Валентинівна, у нас залишається буквально трішки часу. Можна на одну хвилиночку, буквально до хвилинки, те, як ми, українці, розуміючи всі ризики, маємо все ж таки підказують, що Тетяни Валентинівни, справи, проблема зі зв'язком. Так, да, Тетяна побігла. Тимочка, голова Всеукраїнської екологічної ліги, долучалася до нашого ефіру. Пане Ігор, ми давайте вдячні. Тоді будемо підсумовувати наостанок. Тобто зараз ще раз просто і Головне управління розвідки України, і президент, вони просто ну, закликають світ допомогти не допустити таку трагедію, яка може знову ж таки, да, ми кажемо, вона буде не така суттєва, як, наприклад, там вибух на Чорнобильській атомній електростанції. Утім, заклик України про допомогу. Наскільки от зараз реально світ просто заплющує очі на ці заклики або реагує недостатньо, чи можливо просто не може нічого зробити? А може я навіть додам, якщо ви не проти, я додам фактично цитатку, бо відреагував неочікувано, відреагував Китай на можливий теракт Російської Федерації на окупованій ЗАЕС, і вони словами і устами речниці Міністерства закордонних справ КНР Мао Нін, вони заявили, що
Китай уважно стежить за безпекою на Запорізькій атомній електростанції, повністю підтримує конструктивну роль у її підтриманні Міжнародного агентства з атомної енергії МАГАТЕ. Всі сторони повинні діяти відповідально, враховувати підвищену небезпеку, яку становить будь-який інцидент на Запорізькій АЕС. Необхідно вжити заходів для деескалації напруженості і обезпечення об'єктів цієї атомної станції, сказала речниця китайського міністерства закордонних справ МАО. І тут, власне, є реакція світу відбувається, можливо, вона не такою була бурхливою відразу, але, бачите, дійшло вже до Китаю. І от Китай, зокрема, може якось повпливати на Росію, бо ми розуміємо, що зараз важелі впливу знаходяться і там теж. Ну, я думаю, що Китай, звичайно, може. На принципі, Китай щодо ядерної безпеки, він вже висловлювався, що це є неприпустимі речі, в тому числі використання ядерної зброї, там, погрози там, і так далі. Ну, але поки що Путін якось не дуже дослухався, відповідно, до цієї позиції Китаю. Тут шкода, розумієте, що знову ми маємо історію, коли кажуть, що всі сторони, значить, мають там, значить, дотримуватися і так далі. Я думаю, що Україна жодним чином, ніколи абсолютно, і починаючи з окупації, яка була на Чорнобильській станції і на Запорізькій, які не проявили, не показали якусь небезпеку і не порушили жодні якісь там конвенції, міжнародні договори з ядерної безпеки і так далі. Це все робить Російська Федерація. Тому було б дуже добре, якби наші партнери чітко казали і чіткі сигнали відповідно посилали щодо Російської Федерації. Я думаю, що зараз, чому така зараз стримана реакція, тому що вони зараз вивчають відповідні всі дані, що відбувається, і коли вони дійдуть висновку, що дійсно є загроза, є відповідні мінування і так далі, ну там верифікують ту інформацію, куди є ГУР, тоді, звичайно, що ми будемо бачити більш жорсткі заяви. Будемо на це сподіватися. Дякуємо, що долучалися. Говорили сьогодні про надважливі теми. Ігор Петренко, політолог, долучався до нас в ефірі. Ми будемо рухатися далі і говорити про наслідки іншого теракту, який скоїла Російська Федерація, зокрема підрив Каховської гідроелектростанції. Отже, на правому березі Херсонщини залишаються підтопленими два населені пункти. Про це повідомляє Державна служба надзвичайних ситуацій України. За їх даними, вода ще не пішла як мінімум з двох будинків. У двох населених пунктах на правому березі затопленими також залишається 17 населених пунктів на тимчасово окупованій території Лівобережжя. При цьому спостерігається поступове зниження рівня води у самому Дніпрі. Наразі він перевищує норму на 3 сантиметри. Олександр Самойленко, голова Херсонської обласної ради, долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаємо. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, із чим зараз пов'язані головні проблеми, які ми бачимо на фоні наслідків підриву Каховської ГЕС, тобто які зараз основні моменти намагається вирішувати, зокрема, обласна рада? Ну, дивіться, сьогодні вся влада Херсонської області, це не тільки обласна рада, це, по першу чергу, це військова адміністрація, це відповідні служби Міністерства внутрішніх справ, які працюють цілодобово, які працюють, будемо казати так, без пафосу на передньому рубежі цього лиха, яке відбулося внаслідки техногенної катастрофи, теракту, який здійснила там російська влада на території Херсонщини. У нас, ну якщо взяти там по цифрах, ну я вам скажу, що за вчорашню добу було відкатано більш ніж 21 тисяча тонн води. Це тільки 76 підвалів або будинків, які знаходилися в зоні підтоплення. А всього за цей час, за час, який відбувся з моменту аварії, було відкатано 283 тисячі тонн. Це просто уявити, яка кількість води знаходилася в підвалах, знаходилася в приватних будівлях, які відчищалися, відбивалися. Ми повинні розуміти, що водойма Херсонщини на сьогоднішній день перевищує рівень недопустимих, будемо так казати, речовин. Поки в нас немає питання щодо там виникнення якихось там катастроф, холєр там або іншої якоїсь епідемічної ситуації. Ну поки що нема питань. Але змісі, які знаходяться у воді, важкі метали, значно збільшився рівень кисню, який знаходиться в воді, а це впливає на всю ту флору, фауну, яка існує сьогодні унікальна, яка є в низові Дніпра, і вона якраз формувала цю неповторну природу якраз Херсонського Дніпра, будемо так казати умовно, бо ми знаходимося в низині, і ми маємо сьогодні, скажімо так, ті
речі, які були там дійсно унікальні в екоструктурі і аквакультурі нашої території цієї. Ну, залишається 17 населених пунктів підтопленими на лівому березі. Треба розуміти, що за кожним цим населеним пунктом стоять людські долі. Тому що окупанти, ну, геть відмовилися від того, щоб вони допомагали там людям, які знаходилися на території, ну, скажімо так, умовно підконтрольній російської армії. Тому максимум, на що вони сподобалися, чи через 10 днів вони прийшли з вимогою видати тіла загиблих під час цієї аварії, тіла тварин, які загинули під цей час. Ну, знаєте, таке цинічне відношення до життя людини, до побуту людини, до майна людини, ну, напевно, вже важко дуже собі уявити. Тому, скажімо так, всі сили сьогодні всієї влади, яка є на вільній території Херсонщини, вони направлені на повернення людей до нормальних умов життя, відчищення цих територій від наслідків цієї аварії. Ну і найголовніше – це недопущення якихось там якихось там інфекційних або протитваринних захворювань, які можуть виникнути внаслідок забруднення джерел водопостачання. Пане Олександре, я переконана, що ви 100% зараз самі перебуваєте, от як ви кажете, на передку, да, локалізації і усування наслідків цієї техногенної катастрофи. Ви буваєте в цих громадах, ви буваєте в цих селах, які в тому числі зараз звільняються від води, виринають, і разом з цим виринають ці жахливі наслідки. Яка ситуація зараз найкритичніша? В яких населених пунктах, на яких, можливо, ділянках, де потрібна допомога людям? Яка ця допомога потрібна, якщо нас чують волонтери і готові зараз долучитися? Хто ще там не бував, а буде повторно, можливо, їхати на Херсонщину і допомагати? Яка, в чому є потреба? Якщо це стосується правого берега Херсонщини, я кажу, що на сьогоднішній день, ну, влада приймає всі необхідні заходи для того, щоб ну, мінімізувати наслідки всіх цих аварій. Всі люди, які потребували евакуації, вони були вчасно евакуйовані. Всі ті помешкання, які попали під вплив цієї там страшної техногенної катастрофи, цього теракту, вони всі обстежені. Вони на сьогоднішній день всі облічені. Ми маємо порушені кримінальні провадження щодо екоциду, щодо там порушення зруйнування майна і всього іншого. Стосовно волонтерів, випрацьовані сьогодні списки, і ми направляємо до всіх волонтерських організацій, до всіх фондів ті вимоги або прохання, які сьогодні існують. Тому що кожен день ситуація міняється. Якщо в перші дні нам потрібні були човни для того, щоб вивозити людей, на наступний день нам треба була вода, щоб люди ці напивалися. На четвертий день нам потрібні були помпи для того, щоб і рукави для того, щоб відкачувати цю воду. Сьогодні нам потрібна техніка і люди для того, щоб продовжувати відновлювати енергопостачання, газопостачання, які були або спеціально зупинені, або вони були там зруйновані під час цього теракту. Кожен день ситуація міняється. Я не хочу, щоб я там на зараз сказав, що нам треба це, а воно вже на наступний день ми будемо потребувати зовсім іншого. Я щиро вдячний кожній області Херсонської України, яка звернулася до нас з допомогою. Кожному волонтеру, кожній організації, які, ну, не покладаючи своїх зусиль, вони це працювали день в день, доба в добу. І на сьогоднішній день працюють представники 13 областей, і це велика кількість людей, які працюють, це фахівці, не тільки там Міністерство внутрішніх справ, це і приватні підприємства енергопостачаючі, це газові компанії, це підприємства критичної інфраструктури, які працюють щоденно, щогодинно для того, щоб нормальне життя, умовно нормальне життя. Бо я ще хочу сказати, що наші громади сьогодні, навіть сьогодні місто Херсон було під обстрілами кабів
до 12-ї години. Тому я скажу, що у нас є населені пункти, особливо Бориславський район, Бориславська громада, вони постійно перебувають під обстрілами цих важких КАБів. А будемо казати, ствольна артилерія або там інші речі, які є в арсеналі у нашого ворога, вони прилітають по Херсонщині постійно. І місто Херсон в тому не є виняток. І ми, на жаль, маємо і поранених, і, на жаль, маємо там достатньо велику кількість людей, які загибли. І під час того, що вони знаходилися в будинках, і, на жаль, ми маємо дуже велику кількість людей, які загинули під час евакуації, під час роботи волонтерів, під час допомоги щодо там дозвільнення Херсонщини від наслідків цієї катастрофи. Пане Олександре, це ми говорили про все, що стосується правобережжя і української території, яка знаходиться під контролем української сторони. А ви вже пробували прогнозувати, що може викритися, які результати і наслідки підриву Каховської ГЕС на окупованій території? Чи пробували, бодай, уявити? Ну, знаєте, на той час, поки є зв'язок з цією територією, там, де не були зруйновані там, скажімо так, вушки мобільного зв'язку, або ще у людей було енергопостачання, там, ну, ми знаємо, що є там десятки випадків, коли там дійсно пропливали тіла людей, які не були врятовані. Були такі, ну, знаєте, тут жахливі випадки, коли навіть підпливаючи на човнах до будівель людей, які знаходилися там на дахах цих будинків. Окупантів було одне питання, чи є у вас російський паспорт. Якщо немає, кажуть, що ми вас не евакуюємо, ми вас не забираємо. Вони кидали людей і на смерть від спраги, і на смерть від наслідків цієї води. Тому я думаю, що, ну, знаєте, може це так звучить високопарно, але тільки Господь Бог знає, що ми побачимо на тому березі. На жаль, я впевнений в тому, що ця картина буде дуже страшною. І, знаєте, всі, навіть якщо подивитися на те, що відбувалося от в Росії останні два дні, це ярка така ілюстрація того, що вони не зважають взагалі людське життя. Вони не зважають не життя, не право людини на якісь там такі речі, які там надав їм Господь або, ну, гарантує держава. Тому, знаєте, це не є держава, це не є люди, це... Знаєте, це таке, ну, я не знаю, утворення, напевно, і ми будемо казати. І ми маємо пам'ятати так, з ким маємо справу, і тут жодних симпатій, можливо, в когось вони з'явились після того, що сталося там ситуація в Росії, ситуація з Пригожиним, вагнерівцем, може, в когось виникли симпатії тимчасові, такі мімольотні, як кажуть росіяни, от про них варто забути. В цьому випадку, бо пам'ятаємо, на що здатен наш ворог і взагалі, що він є, що він собою являє він собою все нелюдське. Олександр Самойленко, голова Херсонської обласної ради, був з нами в ефірі, говорили про те, як зараз Херсонщина рятується від наслідків підриву Каховської ГЕС, які там є потреби в місцевому населенні, в людей, і як можуть допомогти, в тому числі волонтери. На останні дві години з вами були Катерина Деркач, Олексій Гомон. Дякуємо, що ви були із нами. Наш ефір триває.